Факти тижня. 100 хвилин з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Терміновий збір. Президент Зеленський просить про допомогу Нормандську четвірку. Радники лідерів країн збираються на позапланові переговори. Голова Генштабу летить на Донбас. Там такий стрибок загострення, що може перекреслити усі зусилля, зроблені за останній рік. Усі довгі місяці режиму припинення вогню, які все-таки знизили градус напруги. У четвер поблизу Шумів біля Горлівки під мінометними обстрілами бойовиків загинули відразу 4 українських бійця, серед них і підполковник Сергій Коваль. Він служив у 143-му центрі розмінування. Буквально наступного дня в ООН 47 країн світу виступили зі спільною заявою про те, що Росія не сторона конфлікту на Донбасі, а його безпосередній учасник. Ілюзію світу вже немає. Можливо, тому натівські підрозділи проводять все активніші навчання цього тижня у Чорному морі, чи не вперше одразу 4 ударні кораблі НАТО. Загалом у навчаннях задіяні понад 2000 військових і 18 бойових кораблів з 9 країн Альянсу. Україна теж отримує певні козирі. Усі деталі у Тараса Шако. Нептун берегам, смерч ворогам. До чого готується українська армія? При вході в зону ціль знищити. Ракетні крейсери та есмінці НАТО у Чорному морі. Насправді ситуація в нас дуже серйозна. Чи зможуть союзники і партнери Альянсу зупинити Путіна в Причорноморському регіоні? Чорне море – це не російське озеро. А також навіщо Лукашенко? Іди і смотри. Посла шпигуна КДБ на Волині. Ви знаєте, уязвимих містах, як працюють силові структури в Україні. Нове загострення на сході, схоже, було неминучим. З початку березня по всій лінії фронту активно кружляли російські розвідувальні безпілотники «Орлан» та «Гранат». Тобто вони не просто так літають. Вони шукають слабкі місця. Вони шукають місце, куди б їм вдарити. Цієї п'ятниці поблизу населеного пункту Шуми внаслідок прицільного ворожого обстрілу із заборонених Мінськом мінометів загинули четверо і зазнали поранень двоє гірських піхотинців Збройних сил України. Підрозділи операції Об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. Активізація ворожих військ на сході відбувається на тлі даних української розвідки про поповнення обох армійських корпусів Росії в Ордло. Тим часом на Заході під впливом нової американської адміністрації триває переоцінка російської загрози. Цього тижня в Брюсселі вперше за весь час пандемії відбулась очна зустріч глав Міністерств закордонних справ держав-членів НАТО. Союзники обговорювали стратегію Альянсу до 2030 року, в тому числі місце України в ній. Я можу із задоволенням говорити про те, що питання України обговорювалось. Питання України, безпеки в Чорноморському регіоні було на порядку денному. Після приходу до влади у США Джо Байдена фахівці очікують більшої системності в діях НАТО в регіоні. Наприклад, створення Чорноморського командування для постійного базування сил Альянсу в акваторії. НАТО має взяти лідерство і відповідальність за розвиток ситуації в Чорному морі. Оскільки Чорне море – це не російське озеро, яке зараз Росія перетворила після окупації анексії Криму, фактично вона домінує зараз в Чорному морі. На брюссельському раунді Росію визначили як пріоритетну загрозу безпеці НАТО. Росія підриває і дестабілізує своїх сусідів, включно з Україною, Грузією та Молдовою. Росія продовжує широкомасштабне нарощування військової потуги від Балтики до Чорного моря. На тлі зростання політичної напруги між Заходом і Росією розгорілась так звана війна військових навчань, зокрема в Чорномор'ї. Ударна авіаносна група США на чолі з авіаносцем Двайт Ейзенгауер прямувала до Близького Сходу на ротацію, але військово-політичне керівництво Америки раптом змінило план. Ейзенгауер затримався в Східному Середземномор'ї, а два ракетні судна групи – крейсер «Монтеррей» та есмінець «Томас Гатнер» із ракетами «Томагавк» на борту – пішли в Чорне море для участі в навчаннях НАТО «Морський щит-21» з вельми промовистою легендою. В них легенда була дуже пряма. Відпрацювання дій стосовно союзників НАТО під час геополітичної кризи.
Тобто в легенді закладена геополітична криза і демонстративно йде відпрацювання там заходів. Тобто щось відбувається серйозне. У навчаннях беруть участь кораблі та авіація восьми країн Альянсу. Серед них чи не вперше в Чорноморській акваторії опинились чотири ударні кораблі НАТО. Ракетний крейсер «Монтерей» прославився у 2018 році, коли випускав томагавки по військових об'єктах Асада у Сирії. Есмінець «Томас Гаднер» здатен нести на борту понад 70 приладних ракет. Ніколи такого не було, такої концентрації ракетних кораблів наших друзів західних в Чорному морі. І нарешті ми кожен день бачимо по декілька літаків-розвідників США, Британії, Туреччини, які по декілька разів на день облітають від лінії розмежування в Донецькій і Луганській областях і до Новоросійська навкруги Криму. Збільшення уваги НАТО до регіону експерти напряму пов'язують з діями Росії. Цього тижня очевидці помітили масштабні колони російської військової техніки. Вони рухались з трасою Таврида від Керчі вглиб окупованого Кримського півострова. На полігонах Опук та Ангарський росіяни провели військові маневри десанту, гірсько-штурмових підрозділів та берегової охорони. Зокрема, окупанти відпрацьовували оборонні і наступальні дії з використанням бронетехніки та безпілотників. Кремль продовжує активну мілітаризацію Криму. Днями міністр Шойгу заявив, що полк десантно-штурмових військ із Пскова перекинуть до окупованої Феодосії для постійного базування. У цей же час Україна перекрила лоцманську проводку фактично в усі чорноморські порти і перекрила зону від Одеси до коси Тузла. Сили протиповітряної оборони України провели навчання за участі артилерії з використанням безпілотників «Байрактар» і реактивних систем «Смерч». Підрозділи протиповітряної оборони після визначення висот та координат цілей своєчасно знищили умовного повітряного противника. Утім, більше ніж «Байрактари» та «Смерчі» Росію лякають українські крилаті ракети «Нептун». В разі наступу противника з півдня «Нептуни» здатні зупинити ворожі кораблі та відрізати інфраструктуру для постачання сили засобів з Росії в окупований Крим. Минулого тижня військово-морські сили отримали до свого складу перший комплекс «Нептун». Фактично, це перший раз в історії, новітній історії, після розпаду Радянського Союзу, коли в Чорному морі була порушена ракетна монополія Росії в Чорному морі. І це просто знаменна реальна подія геополітичного масштабу, хоча про неї мало хто говорить. І це зробило не НАТО, я підкреслюю, а Україна. Своєчасно. На додачу до загрози з півдня та активізації бойових дій на сході, Росія грає м'язами і на півночі України. Минулого тижня російський військовий вертоліт Мі-8 на низькій висоті залетів на територію України в Сумській області. Це не просто помилка, це частина якоїсь спеціальної операції. А вже цього тижня контррозвідка СБУ затримала шпигуна білоруського КДБ на Волині. Куратори ставили агенту чіткі завдання. Узнати в уязвимих містах, як працюють силові структури України. Білоруський шпигун винюхував прогалини на державному кордоні та вербував українських військових прикордонної служби. Його піймали якраз тоді, коли на територію Білорусі прибули додаткові підрозділи військ Російської Федерації. На території Білорусі тривають спільні російсько-білоруські військові навчання, які носять недвозначний характер. Легендою цих навчань є здійснення тактичних ударів в умовах лісистої, болотистої місцевості. Не треба бути знавцем географії, щоб зрозуміти, що лісиста і болотиста місцевість по відношенню до Білорусі, вона в двох напрямках – це на Польщу і на Україну. Відтак, вважають фахівці, Україні варто посилити увагу і за північним кордоном, тим більше, що російські війська після навчань з Білорусі нікуди не зникають. Білорусь вітає війська, які приходять, і ніхто ніколи не показує, як вони повертаються назад в Росію. Тобто там це адрес в одну сторону. В умовах зростання загроз зі сходу, півдня і півночі нова зброя і техніка для української армії потрібна як повітря. Цього тижня – в Одеський порт прибув суховантаж під прапором США. На борту 350 тонн військового спорядження, зокрема 35 армійських хамвеїв для українських збройних сил.
А на Житомирському бронетанковому заводі нарешті довели до ладу конфісковані в польської приватної компанії БМП-1. Ось ці 26 БМП мали бути на озброєнні української армії ще 3 роки тому. Але польська компанія не виконала умови угоди і Укрспецекспорту довелося подавати до суду. Історія закупівлі цих БМП – цілий детектив, каже новий директор Укрспецекспорту Вадим Ноздря. У 2016 році польському постачальнику перерахували 9 мільйонів доларів авансу за 50 БМП. Компанія мала поставити їх ще в 2018-му, але доставили тільки 20 машин. Ще 26 БМП вилучали через рішення польського суду. Зараз українська сторона намагається компенсувати збитки. Дійсно, детектив, і він ще не завершений. Якщо брати всі витрати, які ми понесли, то це близько 3 мільйонів. На сьогоднішній день нам вдалося повернути вже і списати з рахунку десь 500 000 євро. У які підрозділи передадуть 26 БМП, наразі ще невідомо, оскільки в Міноборони нібито мають намір дообладнати машини новою прицільною оптикою. Але, схоже, з цим варто поквапитись на тлі очевидного зростання російської загрози. Тарас Шако, «Факти тижня». Не вщухають конспірологічні версії про походження коронавірусу, з яким людство веде справжню війну не на життя, а на смерть. Цього тижня президент США Джо Байден заявив, що має власну теорію, але дочекаються офіційних висновків науковців. ВООЗ має опублікувати свою доповідь з дня на день. Тим часом колишній керівник Американського центру з контролю та протидії захворювань, професор-вірусолог Роберт Редфілд, оголосив власну теорію про те, що вірус все-таки створений штучно. Найвірогідніше саме у лабораторії Уханя, звідки він втік, очевидно, ще у вересні 2019 року. Все це, звичайно, важливо для покарання винних. До того ж, конспірологічні версії відволікають нас від поточних проблем, але не роблять їх меншими. В Україні катастрофічно стрімке зростання кількості заражень. Цього тижня на ранок п'ятниці ми мали понад 18 тисяч нових хворих на ковід. І це найвищий показник від початку епідемії. Ось цю хвилю чітко видно на графіку щоденних заражень. У МОЗ це пов'язують з поширенням в країні британського штаму коронавірусу, який втричі заразніший і викликає більш важкий перебіг хвороби. Тому маємо рекорди смертності. Цього тижня з вівторка по п'ятницю в країні майже по 350 померлих від ковіду щодня. Уряд запровадив обов'язкове носіння масок у всіх громадських місцях червоної зони, у приміщеннях, підземних переходах, на зупинках транспорту однозначно, на вулицях, у парках, лише там, де не можна витримати дистанцію в 1,5 метри. Звісно, можна і це рішення ігнорувати, але ми маємо чесно сказати собі, що тоді шлях тільки в один бік – до суворого загального карантину. Ще у вівторок міністр Степанов говорив, що новий локдаун не розглядається. Уряд віддав все на розсуд місцевої влади, яка раніше протестувала проти обмежень. Наприкінці тижня очільник МОЗ уже заявив, що локдаун в масштабах країни таки обговорюється. Не відкидають навіть зупинку транспорту, бо медична галузь вже наближається до критичної межі. Ось так, за даними РНБО, виглядає завантаженість лікарень по країні. Київ вже за червоною межею, понад 80% ліжок зайняті. Загрозлива ситуація у Житомирській, Миколаївській, Одеській, Закарпатській областях. Якщо так піде далі, одного дня лікарні просто перестануть приймати хворих. Причому проблеми від початку епідемії усе ті ж. Не вистачає ліжок з киснем, бракує медперсоналу. Куди ж бігти людям, якщо знадобиться лікарня? Олена Зоріна розкаже про реальний стан речей. На гребені небезпечної хвилі. Чому британський штам коронавірусу так швидко вражає українців? Давайте відверто, були розслаблені всі. Що робити, коли відмовляють у госпіталізації? В третій харківських больниць пацієнт знаходиться в коридорах. Та секрети одужання від головного санітарного лікаря. Капустяні салати з морквою, з цибулею. А також коли вдасться приборкати британського мутанта? Крики та штовханина на зупинках громадського транспорту – такі будні українського локдауну. Автобуси забиті, ми взагалі локдауну. Пасажири без дотримання дистанції, а й іноді без масок очікують на транспорт. А ти посмотри, ну що вам делать? Поки одні змагаються за місце в автобусі, ігноруючи заходи безпеки, тисячі інших борються за життя.
Миколаїв. Кожен десятий шпиталізований тут нині потрапляє до реанімації. Відділення переповнені, больні знаходяться на концентраторах, больні знаходяться на коридорах. У Харкові ж у пошуках вільного місця хворих возять від лікарні до лікарні, іноді й за 100 кілометрів від міста. В офіційних звітах чиновників на Харківщині заповнені майже половина ліжок із киснем. Утім, за даними волонтерів, ці цифри далекі від реальності. Сьогодні з одної з больниць мені дзвонила замдиректора і сказала, що вперше утром медики хотіли писати заявлення на уход із лікарні не тому, що вони устали, а тому, що вони не готові бути палачами. У тебе залишається, наприклад, в реанімації. От хтось умер, залишилось одне місце, а в це час у тебе в відділенні лежить 3 тяжких пацієнта. Як вони повинні вибирати? Волонтери стверджують, на всю область лишилося не більше 150 місць із підведеним киснем. Тоді як щоденно госпіталізують по 200 пацієнтів. Чому не подбали про кисень раніше? Місцеві чиновники тільки розводять руками. Давайте відверто, були розслаблені всі попередній період після другої хвилі пандемії. Попри складну ситуацію у лікарнях, Харків досі знаходиться у помаранчевій зоні. У червоній же залишається 10 регіонів. Таке різке зростання кількості хворих спровокував британський штам коронавірусу. Нові антирекорди щодня. У лікарнях більше важких пацієнтів, аніж під час попередніх двох хвилі. Серед них переважають люди середнього віку. Нинішній вірус протікає важче, лікується довше та викликає тромбози. Наразі його досліджують в Інституті молекулярної біології та генетики. Тут встановили, мінімум 70% тих, хто хворіє в Україні на ковід, носії саме британського штаму. 38 мутацій от в цьому зразку по відношенню до вуханського штаму, а в цьому 29. Тобто кожен зразок має іншу комбінацію мутацій. Медики підтверджують, зараз допомагають навіть не всі ліки, які були ефективні ще минулого року. Ми застосовували різні типи антибактеріальних засобів. На сьогоднішній день відбувається стійкість і бактерій, які є поряд із коронавірусом, до антибіотиків. І тому, без сумніву, лікувати є значно тяжче. Єдиний позитив – виявляти британця стало швидше. Перші ознаки хвороби виникають максимум через 3 дні, а не за тиждень, як було раніше. Це більше стало пацієнтів, скажеться, на початку на біль в горлі, чого раніше такого не було. Втрата нюху 50 на 50. Часто буває нежить. Ми раніше вважали, що якщо нежить є, то це 100% не ковід. Медики кажуть, на лікарняне ліжко варто поспішати не всім. Втрата нюху або підвищення температури не є показами. Ушпиталюватися повинні люди похилого віку із цукровим діабетом чи гіпертонією. І ті, хто мають ось такі ознаки. Зниження сатурації нижче, ніж 92. Це лихоманка, яка погано піддається жарознижувальним засобам або поява якихось симптомів, геть непритаманних для вірусної інфекції. Там кровохаркання, набряки ніг, порушення ритму серця. Він один із тих, хто лікувався вдома. Головний санітарний лікар ексклюзивно для «Фактів тижня» розповідає, як подолав ковід без медикаментів. Це десь близько 4 літрів води на день. І вітаміни, які брав з продуктів, які споживав. Зазвичай це були капустяні салати з морквою, з цибулею. Вважаю, що це все ж таки результат щеплення, який був за 14 днів до появи хвороби. Чи потрібна госпіталізація, має визначати сімейний лікар. Але що ж робити, якщо вам відмовили, хоча є всі покази для лікування в стаціонарі? Ресурс сьогодні є для того, щоб були госпіталізації. Тому, якщо є відмови від госпіталізації, треба телефонувати на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я або Департаменту охорони здоров'я. По всій Україні лікарням доводиться зараз розгортати додаткові місця. Це Львів, колишня поліклініка. Тепер же вона перетворюється на повноцінний стаціонар. Невдовзі тут буде один із найбільших медзакладів на заході країни для ковід-хворих. Він розрахований на 400 місць. Додатково розгорнемо в тому приміщенні 38 ліжок. Так як показує зараз рівень госпіталізації в стаціонарі, то швидше за все вони будуть зайняті відразу. Тим часом в лікарнях критично бракує не лише місць, а й медперсоналу. В Одесі просять стати до роботи. Вже навіть випускників медуніверситету. І традиційним залишається пошук кисню, без якого неможливе одужання багатьох пацієнтів.
До цієї столичної лікарні машини з киснем приїжджають чи не щодня. Обсяги споживання порівняно із минулим місяцем виросли вдвічі. Це один із прикладів, коли винесли уроки після другої хвилі пандемії. Восени тут провели реконструкцію. Відтак тепер замість кількох десятків точок для подачі кисню мають кілька сотень. Зараз у нас проєктна потужність 450 кисневих точок, і всі вони встановлені, вони є. У нас 4 корпуси лікарні, і на всі вони розведені. Але така ситуація далеко не у всіх медзакладах країни. Та й сам кисень вже у дефіциті, кажуть постачальники. Виробники працюють на межі своїх потужностей. Буквально ще через місяць, якщо буде така динаміка захворюваності, то це буде десь час. Ще наша компанія давала приблизно 400 тонн в місяць кисню для лікарень, але потреба вже складає близько 800 тонн. Це вже критична межа. Кисень потрібний не лише медзакладам, а й пацієнтам, які лікуються вдома. Сергій шукає його для своєї мами. Понад місяць з ускладненнями від ковіду вона провела у лікарні. Состояние, як після інсульту. Болезнь тяжела. В больнице вже не держать, виписують, тому що поток дуже великий. Чим же можна зарадити у таких випадках? Ось перший варіант – кисневий балон. Дає можливість до 40 вдохів, це на 8, об'єм 8 літрів. Він недорогий, він стоїть 200-300 гривень. При ранніх стадіях, при просто кислородной терапии. Этого может быть достаточно. Більш універсальна версія – кисневий концентратор, але коштує він не дешево. Это портативный бытовой прибор, вырабатывающий кислород. Его специально заправлять нічим не надо. 20-25 тисяч гривень. Можливо, взяти концентратор і в оренду, але вартість сягає понад 3,5 тисячі на місяць. Ще один вихід – звернутися до волонтерів і отримати концентратор безкоштовно. Коли людина розуміє, що її будуть виписувати і виписувати з низькою сатурацією, вона має взяти в лікаря довідку про це. І поки вона ще в лікарні, звернутися до нас, бо апарат має чекати пацієнта вдома, а не пацієнт має чекати апарата. Щодня у цьому фонді видають кілька десятків концентраторів. Тут же навчають, як ними користуватися. Оце ми його вмкнули. Ми натиснули, він запрацював, почав подавати вам кисень. Але що ж нам чекати далі? Як довго ще Україні знаходитись у цьому затяжному ковідному піке третьої хвилі? Математик Ігор Іванов показує графіки. Це кількість госпіталізованих. Каже, все відбувається стрімкіше, аніж раніше. Але при цьому пік ще попереду. Число випадків хвороби може становити від 20 до 30 тисяч. Цей пік може бути досягнуто через 2-3 тижні. При цьому число летальних випадків буде складати від 500 до 1000 випадків щодня. Експерти намагаються вирахувати і спад нинішньої хвилі коронавірусу. Найімовірніше, це буде у травні. Прогнози невтішні, захворювання стільки набирає обертів, тому краще, звісно, не лінуватися, носити маски і обмежити контакти. Олена Зоріна, «Факти тижня». Дякую, Олено. Ну і також величезна надія на вакцинацію. Цього тижня в Україну нарешті прибула китайська вакцина. 215 тисяч доз коронаваку. Це перша партія із майже 2 мільйонів замовлених. І ефективність, за даними Міністерства охорони здоров'я, 83%. Потрібно зробити 2 щеплення, інтервал між ними від 2 до 4 тижнів. Колотимуть вакцину в першу чергу людям похилого віку. Вона вже розфасована у шприци, тобто один шприц, одна доза, на відміну від індійського ковішилду, де у флаконі міститься 10 доз. Через відмови людей з першої черги МОЗ дозволило робити щеплення залишками індійської вакцини публічним особам, щоб популяризувати кампанію. І тут почалися дивовижні речі. По-перше, ми з'ясували, що найпублічнішою областю в Україні є Тернопільщина, яка з 10-кратним відривом залишила позаду навіть столицю. Розгадка, звідки там стільки публічних людей, прийшла цього тижня, коли спливла скандальна історія про вакцинацію майже півсотні тернопільських бізнесменів, до яких медики ще й самі приїхали і, очевидно, кололи не залишками, а відкривали свіжі флакони на місці. Тобто, під виглядом публічних осіб, тернопільські аграрії та м'ясники просто пролізли без черги. І, очевидно, не тільки вони, і швидше за все, не лише на Тернопільщині. Як тоді бути мільйонам українців, які чекають своєї черги?
І не факт, що дочекаються. Якщо вакцинація в Україні триватиме, як зараз, завершать її років за 20. І це не жарт, можете самі порахувати. За місяць щеплення зробили майже 200 тисячам українців. Це аж 0,5% від усього населення нашої країни. Чому вакцинація, всі ці красиві схеми з етапами від МОЗ провалилися з тріском? Експерти відзначають, що чиновники занадто пізно почали перемовини з виробниками вакцин. Ну і судячи з підозр НАБУ, навіть коли почали, ще й торгувалися за відкати. Як результат, за кількістю щеплень ми останні в Європі, причому Україну обходять вже й країни Африки та Азії. Наразі ситуація виглядає так, що більше шансів захворіти, ніж отримати щеплення, а тут ще й повітря не сприяє зміцненню імунітету, бо у світових рейтингах забруднення атмосфери ми у лідерах. Чим же ми дихаємо і який вихід? Сергій Костиш вдихнув на повні груди, про всяк випадок у масці. Загазована Україна. Вночі відкрити вікна майже неможливо. Чому ми потрапили до антирейтингу забруднення повітря? Бачиш небо одночасно всіх кольорів веселки. Чим це загрожує? CO2 в воздухі почало повишатися. Та що треба робити, аби було чим дихати завтра? Кожного ранку з вікон цього будинку у Харкові одна і та ж картина. Стовп диму і біла завіса, яка накриває весь район. По сусідству з житловим кварталом знаходиться коксохімічний завод. Вночі відкрити вікна майже неможливо. Можна навіть з 5-6 поверху побачити, як у тебе до 4 поверху стілиться цей сізий дим. Його роботу через суди намагалися вже не раз зупинити і мешканці, і влада. У місцевих проблеми зі здоров'ям, дим від виробництва не просто задушливий, а навіть отруйний. Він їдкий, від нього навіть перехватує дихання, від нього слізяться очі. Навіть були люди, коли ми вже приїжджали протягом цих півроку під коксовий завод, люди втрачали свідомість. Це далеко не єдиний приклад в Україні, де дихати важко і навіть небезпечно. Подібні загазовані місця вивели Україну в лідер антирейтингу забруднення повітря. Його якість проаналізувала Міжнародна моніторингова служба, яка розташована в Швейцарії. За рівнем викидів в атмосферу Україна в світі посідає 43 місце, в Європі ж 8. По рівню забруднення повітря ми не потрапляємо в групу розвинених країн. От такі само показники, як у нас, це що? Пакистан, Індія, здається, якісь африканські країни. Тобто це країни, де бурхливо розвивається економіка, але рівень і стандарт життя дуже далекий від європейського. Попри жорсткий карантин та менше навантаження на промисловість, показники якості повітря в Україні тільки погіршились. За останній рік в антирейтингу ми обігнали 17 країн. Київ – одне із міст, яке традиційно потрапляє в топ найзабрудненіших точок на планеті. Ми проведемо свою перевірку разом із Дмитром, власником компанії, яка займається вимірюванням викидів. У нас в руках спеціальні газоаналізатори. Даний прибор ізміряє концентрацію вуглекислого газу. Количество частиц на мільйон частиц. Ці частиці потрапляють сюди в фотодатчик. І він ізміряє кількість, собственно. Перевіряємо, як реагує прибор на викиди від автомобілів. І одразу бачимо результат. CO2 в воздухі почало повишатися. Тобто, якщо було в пределах 500, то зараз це 700, і воно ще повишається. Вирушаємо до центру Києва, робимо заміри. Там не все так погано, але це через вітряну погоду та відсутність заторів. Зв'язано це, скоріше, з карантином, машин стало менше. Експерти кажуть, це тимчасовий ефект. Локдаун дав невеликий перепочинок киянам. Можна подихати більш-менш чистим повітрям. Зазвичай же від автівок столиця отримує понад 90% викидів шкідливих речовин щороку. За 19 рік близько 70 кілограм викидів на одного киянина. Сюди, до лабораторії Укргідрометцентру, привозять зразки повітря, які беруть в різних районах. Висновки невтішні. З рівнем діоксиду азоту Київ давно є рекордсменом, а це найбільш отруйний продукт згоряння палива. Підвищення доволі серйозне, допустимо, 4-5 раз, діоксиду сірок 2-3 рази, формальдегід 2-3 рази. Ну, по пилі там практично перевищення небольшие. Діоксид азоту порушує роботу легень, діоксид сірки викликає задишку, формальдегід подразнює слизові оболонки очей та носу і навіть викликає астму. Вуглекислий газ гальмує обіг кисню в організмі.
В Україні щороку від респіраторних захворювань помирає більше 300 тисяч людей. І забруднення повітря далеко тут не останній фактор. До списку особливо забруднених щороку потрапляють 15 українських міст. Лідер – Маріуполь. Тут розташовано одразу два металургійні комбінати, коксохімічний завод та десятки інших підприємств. Підприємства забруднювачі, вони знають, скільки тонн пилу вони викидають на рік. Раніше це було приблизно 750 кілограм на одного мешканця. Зараз вони дещо знизили показники до 550, але все одно це дуже великі показники. Інколи людина цих викидів навіть не помічає. Багато маріупольців кажуть, ми вже до такої димової завіси звикли. Утім, їх легені не звикають. Найнебезпечнішим пилом є мілкодисперсний пил, який ми не можемо побачити оком. Він потрапляє нам в легені, він потрапляє до нас в кров. І це дуже небезпечно і шкодить здоров'ю. Тим часом з'явився ще один активатор загазованості атмосфери – зміна клімату, яка змістила пори року. Посушливі літа та майже безсніжні зими спричиняють лісові пожежі. Ці минулорічні кадри вразили всю країну. Випалені сотні гектарів лісу на Луганщині. Тліючі торф'яники на Житомирщині. Та палаючі чорнобильські ліси. Казали, ви заповідник, от Міністерство екології хай вам займається. А Міністерство екології в той час теж казало, ми не пожежники, а в нас нема ресурсу, нема грошей. І от так от в заповіднику догорілось доти, поки нарешті таки перекинулось на зону відчуження. А от тоді вже всі схаменулись, ой-ой, горить Чорнобиль. Цього року снігу вистачало, тож і вологі в лісах буде більше. Але це суттєво не впливатиме на загальну ситуацію, кажуть екологи. За температурними показниками, от Київ сьогодні, це як Миколаїв і Херсон 15 років тому. Вражаюча статистика від Всесвітньої організації охорони здоров'я. 9 із 10 жителів планети мешкають в місцях, де повітря токсичне. Наразі найбільш забруднені міста в Азії, а найбільш чисті – в Західній Європі. Найскладніше дихати у Нью-Делі в Індії. В першу п'ятірку за рівнем забруднення повітря увійшли також Дакка у Бангладеш, монгольський Улан-Батор, Кабул в Афганістані та столиця Катару – Доха. Світ задається питанням, що ж робити, аби нам було чим дихати завтра. В США та Західній Європі поступово починають знижувати викиди. Зокрема, завдяки переносу шкідливих підприємств України третього світу та модернізації існуючих заводів. Такий рух отримав назву «карбонова нейтральність». До 2050-го зелені технології, енергоефективність та модернізація виробництв мають досягти максимального рівня. Україна ж поки тупцює на місці. Розуміємо, що технологічні процеси, яким 60, 70, 100 років, вони вже потребують іноді переосмислення. Ми експортозалежна країна, ми працюємо на глобальних ринках, які стрімко починають ставати чутливішими до вуглецевого сліду того чи іншого продукту. Але чи можна швидко модернізувати промисловість? В уряді кажуть, готові доєднуватися до європейських стратегій. Але є одне але, щоб модернізація не призвела до закриття виробництв та втрати робочих місць. Щоб наш спільний рух з Європейським Союзом відповідав в першу чергу національним інтересам і сприяв економічному розвитку, зростанню і справедливій трансформації. І тому це складний процес. Що ж до автотранспорту, головного забруднювача повітря в столиці, єдиної думки наразі немає. З одного боку, ЄС давно вимагає від нас ввести техогляд. Як результат, на дорогах повинні зникнути автомобілі, які мають великі обсяги викидів. А з іншого боку, маршрутки, фури та будівельна техніка вже кілька років проходять техогляд, а викиди від них ніяк не зменшилися. Більша частина транспорту на українських дорогах не екологічна та застаріла. Та й популярним серед водіїв залишається дизельне пальне, від якого в Європі давно вже намагаються відмовитися. Треба звернути увагу на те, якого року випуску ці автомобілі, і на стандарт євро там 5, євро 6. Тому що, наприклад, у Фінляндії, де повітря найчистіше у Європі, то там використовується вже авто євро 6. Але у більшості українців для купівлі таких автомобілів просто немає грошей. У Держспоживслужбі пропонують вихід. Треба обмежувати користування автотранспортом у великих містах. Але без розвитку громадського транспорту та будівництва об'їзних магістралей не обійтися. Це міська будівна документація, розробка шляхопроводів. Друге – це обмеження в'їзду великогабаритного автотранспорту. Третє – це ранжування міста по різним категоріям щодо можливості в'їзду автомобільного транспорту.
Рано чи пізно Україні доведеться вирішувати проблему, адже це не просто примха екологів. Інтеграція в ЄС передбачає в тому числі і боротьбу за чисте повітря. Мінінфраструктури вже розробляє законопроект про заборону автомобілів з дизельними двигунами з 2028 року. Але чи пройде він через парламент – ще велике питання. В умовах зростаючого рівня атмосферного забруднення екологічні обмеження можуть стати реальністю. Про те, чим ми будемо дихати завтра, треба подумати вже сьогодні. Сергій Костеш, «Факти тижня». Дякую, Сергію. Та в Україні є компанії, які думали над цим вже учора і довели, що навіть гігантські металургійні підприємства можуть бути екологічно чистими. Приміром, «Інтерпайп Сталь» у Дніпрі. Сьогодні це один із флагманів Східної Європи, який не робить жодних промислових скидів до річки Дніпро, а викиди вуглецю у повітря в порівнянні з мартенівським способом зменшено у 10 разів. Такі жорсткі екологічні норми були закладені ще на етапі проєктування заводу, зведеного з нуля у 2012 році завдяки інвестиціям бізнесмена Віктора Пінчука. Вони сягали мільярда доларів. Причому новітні технології проект поєднує з сучасним мистецтвом. В комплекс входять 5 масштабних інсталяцій всесвітньо відомого художника Олафура Еліасона. Такі колаборації – тренд поміж провідних західних виробників, і наш Дніпро нічим не гірший. Цього тижня інвестор-гіганта Віктор Пінчук визнаний почесним громадянином цього міста, адже окрім створення 11 тисяч робочих місць, багато років не припиняє благодійної роботи. Без зайвого галасу долучився і до боротьби із ковідом. На допомогу медикам Дніпропетровської області пішло вже 10 мільйонів доларів. Це закупівля і респіраторів, спецодягу, тестів, апаратів ШВЛ і кисневих концентраторів. Ну і далі у фактах тижня ви побачите. За що затримали колишнього комбата та екс-нардепа Семена Семенченка? Тільки що суд прийняв рішення відправити за решетку. Як замість квартири не купити повітря? 18 разів перепродавали одну і ту ж саму квартиру. І чи існує прокляття Помпеїв? Чому туристи повертають вкрадені артефакти? Про все це ми розкажемо далі. Ну а зараз головні факти цього вікенду розкаже Валерія Черненко. Сьогодні в Україні проходять довибори у Верховну Раду у 2 одномандатних округах. Номер 50 на Донеччині та номер 87 у Івано-Франківській області. Обрані там раніше нардепи переобрались мерами Покровська та Надвірни і склали мандати. Сьогодні за них змагаються 32 кандидати. Протести у Білорусі. Після зимової паузи у Мінську та десятках інших білоруських міст поновилися вуличні акції. Тепер це не масові мітинги, а швидше спецоперації з біло-червоними прапорами. Де тільки не примудряються виставити їх білоруси, підтверджуючи, що Білорусь жиє. Силовики знов стягнули у центр Мінська важку техніку та автозаки. Боротьбу із символікою ведуть чоловіки у чорній формі і масках, без розпізнавальних знаків. Завчора було затримано 180 людей. Білоруси у затриманні своїх співгромадян не втручаються. Звільнення заручника. Поліція знайшла викрадачів 15-річного хлопця, за якого батьків вимагали 1 мільйон доларів. Підлітка схопили пізно ввечері на вулиці Одеси, кинули у орендоване авто і завезли у Київ. Там тримали зв'язаним у квартирі. Викрадачами виявились вихідці із однієї Закавказької республіки. Їх затримали під час передачі першого траншу викупу у 100 тисяч доларів. Такими, Сергію, були головні факти цього вікенду. Дякую, Валерія. Ну і також учора президент України позбавив посади відстороненого голову Конституційного суду Олександра Тупицького, скасувавши указ Януковича про призначення Тупицького суддею КС. Під роздачу потрапив ще один служитель Феміди – Олександр Касмінін, якого президент-втікач призначив у Конституційний суд у 2013 році. Своє рішення Володимир Зеленський мотивує тим, що обоє створюють загрозу державній незалежності та національній безпеці. Утім, експерти вже кажуть, що з юридичної точки зору президентський указ не зовсім бездоганний, що відкриває шлях до його оскарження.
Ну і ще одна гучна справа тижня на 100 мільйонів гривень. Офіс генпрокурора вручив підозру діючому народному депутату. Той, мовляв, нагрівся на будівництві, не сплативши податки в державну скарбницю. Йдеться, як я вже казав, майже про 100 мільйонів гривень. Кому саме вручили підозру, прокурори не повідомили. Утім, за даними агенції «Інтерфакс Україна», мова про депутата Віктора М'ялика, члена групи «За майбутнє». Але справжньою інформаційною бомбою стала справа проти парламентаря минулого скликання, колишнього командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка. Наприкінці тижня суд відправив його за грати без права на заставу. У чому Служба безпеки підозрює колишнього очільника легендарного батальйону «Донбас»? Хто ще з відомих облич проходить у цій справі? І чи не є це лише елементом більш серйозної гри? Розбирався Андрій Борис. Від героя АТО до посадки у СІЗО. Як СБУ приватну армію екс-нардепа прикрила. Така діяльність є протиправною, це фактично є найманство. Війна проти кишенькових солдат чи розбірки силових структур. Правильно принесли туфту. За що насправді арештували Семена Семенченка? Що це провокація спецслужби Російської Федерації? Та хто може бути наступним? Найбільш відомий нацкорпус. Ми зібрали усі версії гучної справи. Середа, 24 березня. Служба безпеки України оприлюднює на своєму сайті відео і оголошує про завершення масштабної спецоперації. Під Києвом накрили приватну військову компанію. Нам вилучено понад 20 одиниць бойової вогнепальної зброї, вибухівка великій кількості, 15 тисяч набоїв до різної бойової стрілецької зброї, бойові міни, протипіхотні, протитанкові, гранатомети. Вербували до компанії колишніх військових та правоохоронців. Всього до складу входило 150 людей, які, за даними СБУ, офіційно були працевлаштовані як співробітники охоронних фірм та громадських організацій. Кураторами були колишній депутат Семен Семенченко та позаштатний агент Національного антикорупційного бюро Євген Шевченко. Семен Семенченко зареєстрував на території однієї з іноземних держав приватну військову компанію. Підготовка наших громадян України відбувалася саме в напрямку подальшого їх працевлаштування за кордоном. Така діяльність є протиправною, це фактично є найманство. Більше того, їх підозрюють у незаконному постачанні військових запчастин із Росії. СБУ оприлюднило аудіозапис розмови Євгена Шевченка та, ймовірно, представників Укроборонсервісу. Мова йде про купівлю так званих клістронів. Запчастин для зенітно-ракетних комплексів С-300. Нам же ж сказали, що нам запрещено воєнно-технічне співробітництво з Росією після початку конфлікту. Конфлікт 2014 року. А клістрон, ви говорите, новий 2017. Як от дату? Ну, об этом все знают, как бы, я так скажу. Какой порядок цены у вас вообще? Порядок ціни, я так розумію, в районі 250 тисяч доларів за лінійку. За даними СБУ, ціни були завищені у кілька разів. У Росії їх закуповували по 30 тисяч доларів. Причому вони не обмежились постачанням зброї в Україну. Слідство підозрює, що Шевченко, зокрема, вів переговори про експорт російських запчастин в Афганістан, Ірак та Сирію. Обоє організаторів цього тижня постали перед судом. Їм обирали запобіжний захід на час, поки триває слідство. Підтримати підсудних прийшов колишній однопартієць Семенченка, в минулому журналіст-розслідувач Ігор Соболєв. Прокуратура генеральна і СБУ реально принесли туфту. Але насправді в суді прокурор і слідчий цих доказів не наводять. Про жоден злочин в їхніх матеріалах не йдеться. На поруки підсудних були готові взяти командир батальйону ОУН Микола Коханівський та український дисидент Степан Хмара. Під час слухання Семенченко обурився, чому йому забороняють створювати військову структуру, адже українські солдати можуть якісно воювати за кордоном. А хто взагалі вирішив, що українці – це бидло, яке повинно тільки збирати клубніку, полуницю у Польщі? А всі забули о тому, що віками українці і козацтво, і маса прикладів, коли в інших країнах
Вони допомагали уряду. Аргумент виявився сумнівним для судді. У результаті і Шевченка, і Семенченка на 2 місяці посадили у СІЗО. Ще 3 колишніх бійців батальйону «Донбас», як співорганізаторів, відправили під домашній арешт. Тільки що суд, зараз він прийняв ухвалу, прийняв рішення відправити мене за решетку. Публічно про створення приватної військової структури Семенченко заявляв ще 2 роки тому. Але чому ж тоді за нього взялися тільки зараз? Семен Семенченко. До 2014-го відомий як Костянтин Грішин. Народився у Севастополі. За його словами, брав участь у Чеченській війні. Та знаменитим став після російської агресії на Сході, коли створив і очолив добровольчий батальйон «Донбас». Хоча найбільше він запам'ятався, так це своєю балаклавою, в якій дуже часто з'являвся в телеефірах. І лише за кілька місяців до парламентських виборів показав обличчя. Розіграний спектакль тоді виявився успішним для Семенченка. Комбат потрапив у списки самопомочі, потрапив у Раду і навіть став заступником у Комітеті з питань оборони. Щоправда, в самій Раді майже нічим не запам'ятався, бо половину засідань прогуляв. Найбільше прославився, як то кажуть, роботою у полі. Блокада Донбасу, коли була розкручена історія про торгівлю на крові, власне кажучи, її виконавцем цієї блокади був Семенченко. Разом з нардепом Соболєвим та ветеранами Добробатів у 2017-му він заблокував транспортне сполучення з окупованим Донбасом. Мовляв, аби припинити торгівлю з окупантами. Але ключовим результатом блокади стало припинення у розпал зими постачання вугілля для наших підприємств. Давай автомат сюди! Поки не було блокади, всі підприємства, які працювали в ДНР, вони були зареєстровані на території України і вони платили податки до державного бюджету України. Після цього вони були, по-перше, націоналізовані. І вершки всієї цієї історії зняв відомий всім нам в Україні Кучинка. Тож ще тоді у високих кабінетах лунали звинувачення, ніби міні-армія Семенченка працює в чужих інтересах. Професіональний аферист Семен Семенченко. А самого Семенченка навіть лякали арештом, якого на той час, маючи депутатський імунітет, він не боявся. А насчет того, щоб мене посадити, я буду як кордон відчувати. Та нині доля з колишнім політиком зіграла злий жарт. На думку політолога Володимира Фесенка, ця гучна справа також сигнал і іншим подібним організаціям в Україні. Йдеться і про добровольчий корпус на чолі з Ярошем. Ну і найбільш відомий Нацкорпус. Нацкорпус фактично має теж свої такі парамілітарні угрупування, національні дружини. І це насправді загроза для держави. Приватні військові корпорації цілком легально діють на Заході. Найвідоміша – американська Blackwater. У Росії також є своя кишенькова сила. ПВК Вагнера працює на замовлення Кремля в Сирії, Венесуелі і на Донбасі. В Україні ж подібних офіційно немає. І це очевидно на руку Москві, каже Семенченко. Все це провокація спецслужби Російської Федерації, яка хоче прекратити діяльність компанії, яка боролась з ПВК Вагнером за кордоном. Вона хоче, щоб добровольці були оболгані і знаходились за решеткою. Минулого літа гучною стала справа про зрив спецоперації українських та іноземних спецслужб по затриманню російських найманців вагнерівців. Їх мали арештувати у Києві під час перельоту до Венесуели. Та через злив інформації вони так і не сіли на рейс. Слідство щодо мене розпочалося майже одразу після того, як я 17 серпня заявив в публічній площині про зрив операції з арешту вагнерівців і звинуватив у державній зраді очільника Офісу президента Андрія Єрмака. На думку іншого затриманого Євгена Шевченка, його арешт не інакше, як помста за гострі слова. Кілька тижнів тому він дав інтерв'ю розслідувачам Bellingcat, які готують документальний фільм про провал спецоперації і затримання вагнерівців. Євген Шевченко – позаштатний агент НАБУ, який донедавна брав участь у антикорупційних розслідуваннях щодо високопосадовців. Торік через нього намагались передати хабар бюро 6 мільйонів доларів за закриття справи проти екс-міністра екології Злочевського. Нанести такий репутаційний удар на НАБУ. Хабар взяли, але потім показали на всю країну. Я розумію долю жарту, коли кажуть, що в Штатах вже менше готівки, ніж їхньої власної, ніж в нас. Сам Шевченко в цій історії
історії отримав славу і комісійні. 600 тисяч доларів. Ця історія вкотре показала, що антикорупційне бюро як кістка в горлі для можновладців. Тому фахівці не виключають, що арешт Шевченка – це зведення рахунків. Скоріше за все, це розборки між різними силовими структурами, зокрема між СБУ і НАБУ. Якщо треба було продемонструвати своїм конкурентам чи опонентам в іншій структурі свою силу, її продемонстрували. Розбірки між силовиками, помста за вагнерівців чи початок війни проти приватних армій в Україні. Які б не були мотиви затримання Семенченка і його компанії, найближчі два місяці він точно проведе у СІЗО. Андрій Борис, «Факти тижня». Привіт із вогником від Кім Чен Ина. Північна Корея вдруге за тиждень запустила ракети у бік Японського моря. У Пхеньяні заявили, що це була керована тактична зброя нового типу, і її випробування, мовляв, відповідь КНДР спільним навчанням США та Південної Кореї. Це викликало роздратування у світі, бо за даними прем'єра Японії, КНДР випробувала балістичні ракети, начхавши на резолюцію Радбезу ООН, через що Франція на вівторок скликає засідання Ради безпеки. Кім Чен Ин не показував м'язи майже рік. Очевидно, щоб не псувати стосунки, у першу чергу з Дональдом Трампом, а от з нинішньою адміністрацією Білого Дому у диктатора поки не склалося. Хоча Байден заявив, що не вважає запуски провокацією, а на уточнення журналістів, чи зіпсують вони дипломатичні стосунки між США та КНДР, лише розсміявся. Але точно не до сміху після скандальної зустрічі американських та китайських дипломатів. Люди, які на публіці зазвичай філігранно завуальовують посили, зрадили головному принципу дипломатії і перед телекамерами влаштували таку сварку, куди там скандальним дебатам між Трампом та Байденом. Коли над держави чубляться, у решти світу чуби тріщать. До чого призведе загострення стосунків між Вашингтоном та Пекіном? Як у цю бійку можуть втягнути Україну? І чому потирають руки у Кремлі? Сценарії від Валерія Літонінського. Загострення на китайсько-американському фронті. Це є холодна війна, саме настояща. Навіщо Сполучені Штати влаштували негостинний прийом Китаю? Іде глобальна конкуренція за те, як буде жити світ. Чим відповість Пекін? Це така пристрілка. І чи можливий китайсько-російський альянс проти Штатів? А також як розбірки великих держав вплинуть на Україну? Реально, ми для нього ідеальний зовнішній ворог. Америка повернулася, оголосив Джо Байден на весь світ після приходу до влади. Та якщо в перший місяць опоненти штатів стежили переважно за розкадровкою в Білому домі, то тепер на собі відчули, що саме мав на увазі американський президент. В американській політиці представників республіканської партії традиційно називають яструбами, тобто прибічниками жорсткої позиції в політичних переговорах, а демократів – голубами, прихильниками замирення на міжнародній арені. Але демократ Байден поки веде себе як справжній яструб, що підтверджують його перші кроки на посаді. Спочатку від американського яструба дісталося Китаю, головному конкуренту штатів. Перші перемовини адміністрації Байдена з китайським керівництвом закінчилися справжнім скандалом. Китай вже найближчим десятиліттям за рівнем ВВП може обігнати Сполучені Штати Америки. Тому нічого дивного насправді в тому, що їхні інтереси стикнулися зараз і вони вже переходять в такий. Від холодної фази ненависті вже до більш гарячої, це природне. Китайська делегація прибула для переговорів на Аляску. І крім холодної погоди, на них там очікував ще й холодний душ. Акурат напередодні зустрічі Вашингтон запровадив нові санкції проти китайських чиновників за втручання у справи Гонконгу. Ми будемо обговорювати глибоку стурбованість діями Китаю, такими як у Уйгурському автономному районі, Гонконгу, Тайвані, кібератаками проти США та заходами економічного примусу щодо наших союзників. З такого вітального слова розпочав зустріч держсекретар США Ентоні Блінкен. Зазвичай під телекамерами сторони обмінюються стандартними люб'язностями, але Блінкен відразу перейшов до звинувачень. Сполучені Штати не мають права говорити, як вони того хочуть, з Китаєм, з позиції сили.
Замість відведених на це протоколом 2 хвилин, вступна промова топ-дипломата Китаю Ян Цзеджі тривала понад 15. І її головний посил можна характеризувати як «не вчить нас жити і захищати права людей, подивіться на свої проблеми». Фактично китайці вивалили на публіку все те, що вони хотіли сказати, власне, за закритими дверима. Перший такий жорсткий, може би, спосіб ведення діалогу вже китайці зробили не в себе вдома, а вже, власне, в Америці. Але американці вирішили залишити останнє слово за собою і не відпустили репортерів. Ставити проти Америки ніколи не було кращим варіантом. Далі зупиняли журналістів вже китайці, добиваючись останньої репліки. Чому США бояться присутності репортерів? Хіба ви не вірите в демократію? Після такого публічного обміну звинуваченнями перемовини продовжились за зачиненими дверима. Це перша фаза контакту нової адміністрації американської з китайським керівництвом. І на цьому етапі дуже важливо обом сторонам показати, що ми не будемо давати слабину. Тому я думаю, що буде ще діалог і будуть якісь компроміси. Але поки до компромісів ще дуже далеко. Протистояння між країнами відбувається у торгівельній, військовій, медичній сфері. Для завоювання нових сфер впливу Пекін активно використовує навіть вакцинну дипломатію. А китайський юань зазіхає на світову гегемонію долара. Китай второй по об'єму воєнних розходів ігрок в мірі, це теж дає о себе знати. І, звісно, Китай є одним із крупніших похитителів інтелектуальних технологій із США. Все це призводить до того, що країни вже навіть формують альянси для протистояння один одному. До антикитайської коаліції на чолі зі Штатами експерти відносять Японію, Австралію, Індію, Південну Корею, а також ЄС з Великобританією. На противагу цьому Китай вибудовує трикутник Пекін, Москва, Анкара. Іде фактично визначення нового ландшафту геополітичного. І далі будуть країни орієнтуватися, на що їм ближче в цій ситуації. Тобто це заявка на лідерство. І Китай почав говорити більш гучніше. Тож не дивно, що після гарячої зустрічі на Алясці до Пекіну одразу прилетів міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Та ще й у масці з нецензурним написом англійською «Клятий карантин». Приїзд в Китай з маскою, з англомовною лайкою можна сприймати теж як свого роду сигнал негативний в бік Сполучених Штатів, що от з Китаю у нас все гаразд, ми домовляємось, а ви сидіть на карантині. Крім того, для Москви візит до Пекіна був конче необхідний. Особливо після висловлювань Джо Байдена про Путіна-вбивцю, що викликало справжню істерику в Кремлі. І намагання врятувати репутацію шефа, ну хоча б віршом у виконанні губернатора Магаданської області. Мілі заморські сусіди, ситі, вальяжний, як боги. Не будіть руського медведя. Пусть він мирно спить в своїй берлогі. Словом, у Китаї Лавров намагався протиставити Вашингтону начебто російсько-китайську єдність і якось загасити інформаційну атаку через слова Байдена про вбивцю. Хто як обзивається, то так і називається. На Западі таких шуток не розуміють, тому йому, може бути, внутрі країни це допоможе, на Западі, звісно, ні. Путін навіть викликав Байдена на батл і запропонував у прямому ефірі обговорити його слова. Але в Білому домі таку пропозицію навіть не помітили. Злякалися, хором відповіла російська пропаганда. І прийнялася розповідати росіянам про слабке здоров'я американського президента. Джо Байден вновь заставив публіку заговорити о його здоров'ї. Ще Байдена становиться вже жалко. Безсилля, повну імпотенцію. А ще на РосТВ з усіх ракурсів смакували падіння Байдена на трапі літака, протиставляючи йому вправного Путіна, який вже вкотре разом з міністром оборони Шойгу вирушив підкорювати тайгу. Не можна розцінювати як серйозний відповідь на обвинення в вбивстві те, що Путін вміє відряхувати валенки, коли залізає в снігоход. Та крім пропагандистської мети, в такій поїздці фахівці побачили й інші смисли. Предупреждение всім царедворцям, що не вздумайте пытаться подговорить армію на мятеж, тому що армія в лице Шойгу повністю 100% на стороні Володимира Путіна. Шойгу вже ледве не в наступники Путіна записали. Навіть костюмчики в них однакові. Але тут Держдума підмахнула закон, який дозволяє вічному президенту обратися ще й на 5-й термін. Тож усім наступникам доведеться почекати.
А от у Штатів, схоже, терпець вже урвався. На думку експертів, жорстка позиція Вашингтону до Москви лише посилюватиметься. В першу чергу, це економічні санкції і переміщення для сімей от найближчого оточення російської влади. Причому самому Кремлю, окрім кривлянь пропаганди, по суті, нічим відповісти США. Ці санкції продовжуються практично кожну неділю. И Россия молчит. На мой взгляд, действительно возникает ситуация, в которой в Кремле не очень понимают, что можно ответить. У той же час самі Штати тепер більше хвилює Китай. Принаймні, на першій своїй прес-конференції в якості президента Джо Байдена взагалі не запитували про Росію. У Китаю є глобальна мета – стати провідною державою в світі, найбагатшою і наймогутнішою країною на планеті. Але при моїй владі цього не відбудеться. Словом, загравання Китаю з Росією більш прагматичне. Насправді ж, Москва вже давно не рівний партнер для Пекіну, а лише такий собі хлопчик для биття, який дозволяє Китаю іноді перекладати з себе роль основного противника Заходу. Якраз для Росії є шанс вхопитися за Китай і вийти з ізоляції міжнародної. Але зробити це буде непросто. Путіна звужується маневр. Реально ж будуть далі кроки, і не тільки санкційні. І це означає, що реально Путін буде щось робити. Буде шукати зовнішнього ворога. Ми для нього ідеальний зовнішній ворог. До того ж, інтереси великих гравців зіштовхнулися навколо українського підприємства «Мотор Січ», яке хотіли купити китайці, але категорично проти американці. Це якраз такий виклик, на який треба знайти дуже правильну відповідь. З одного боку, не порушити наші всі домовленості з США по експортному контролю, але з іншого також не налаштувати Китай, щоб він нас приймав ненадійним партнером. Тож, схоже, Україна опинилася між трьох вогнів, але найбільше сподівань у нас поки на американського яструба. Валерій Літонінський, «Факти тижня». Рідкісні кадри нечасто на відео ось так крупно потрапляють кишенькові злодії. Камера спостереження на вході у під'їзд столичної багатоповерхівки зафіксувала, як віртуозно діють злодії. Судячи з усього, вони стежили за цією жінкою і бачили, як вона поклала телефон у кишеню вкрай необачно. Відео злочину розмістили у соцмережах жителі Дарницького району Києва. Може, це допоможе поліції зловити злодюжок? І знайти ось цього чоловіка, очевидно, мешканця Закарпаття. Ось він неспішно входить до однієї з місцевих капличок Успіння Пресвятої Богородиці, набирає собі пачку масок, бризкає на руки антисептиком, хреститься тричі, як і належить сумлінному віруючому, під образами, і починає витрушувати гроші зі скриньки для пожертв. Скільки ж там було? По гривні, по дві, по п'ять? Чоловік нічим не погребував, був переконаний, що ніхто не бачить, не подумав про камеру спостереження, ну і ще чиєсь око, все видяче. А воно, певно, бачить і тих, хто намагається обдурити відразу тисячі людей, крадучи у них дещо цінніше – здоров'я. Яким чином? Приміром, пропонуючи товари, що містять шкідливі хімічні сполуки. Утім, небезпечними можуть стати і звичні нам речі, якщо їх неправильно використовувати. От ви знаєте, чи може загрожувати зубна щітка? Чи улюблена бабусина каструля? Бомби уповільненої дії на наших кухнях та у спальнях виявив Олексій Кобзар в рубриці «Перевірено фактами тижня». Викиньте це негайно. В тріщинках раніше горіли злі духи поміщають. Каструлі-вбивці та небезпечні пательні. Алюмінієва посуда не полезна далеко, тому її зняли з производства. Чому попугаї гинуть на кухні? Безпрецедентні дослідження американських науковців. Це дослідження проведено не тільки на птицях. У ліжку з ворогом. Це як бомба у повільненої дії. Та зіркова інспекція фактів тижня. Що змінила на кухні співачка Солоха після нашого візиту? Ого, тобто вона така брудна? Вони щодня разом з нами. Без них, як без рук. Вони – це речі першої необхідності. Факти тижня склали свій рейтинг щоденних помічників, яким вже давно прийшов час сказати «Аста ла віста».
Одна крапля відмиє до 20 тарілок. Щоб змити всі фосфонати, треба їх полощити під проточною водою. І не швиденько так, а цілих 20 секунд. Інакше наступний ланч складатиметься з таблиці Менделєєва. Печень наша пытается это все обезвредить и вывести из организма, но функція нашої печені, її способності детоксикаційної не безгранічні. Вибирати варто екологічно чисті засоби. Вони дорогі, але здоров'я дорожче. Стежити, аби на упаковці був склад продукту. Якщо є фосфати або пар, поверхнево-активні речовини, викиньте негайно. Екологічні миючі засоби стають дедалі популярнішими тут на цьому виробництві у Києві. Їх понад 150 найменувань. А ось у цьому реакторі зараз виготовляється миючий засіб для посуду. За один робочий день тут виготовляють понад 2 тонни побутової хімії. Це більше споживачів свідомо підходять до вибору побутової хімії. Ми використовуємо безпечні, біорозкладні, сертифіковані компоненти. В нашому складі немає агресивних речовин, які можуть нашкодити. Миючий засіб не можна наносити на поверхні посуду, лише на губку. А зараз питання. Коли востаннє ви діставали нову? Через 5 дней их следует безжалостно выбрасывать. Ну, я не знаю, что-то на улице можно, конечно, помыть, я не знаю, там плитку тротуарную. Ось звичайна губка. Залишки їжі й волога на додачу. Маємо шикарний багатоквартирний будинок для розмноження мікробних сімей. Щоб перевірити, скільки ж їх там на ганчірці, ми рушаємо до нашого зіркового експерта. О, хто ж це прийшов? Олексій, привіт! Вона розриває танцпол своїми хітами. Ваша мати їде гуляти. А вдома вона справжня господиня. У мене має бути все ідеально. А чи ідеально все насправді, нам допоможе з'ясувати ось цей невеличкий прилад. Це люмінометр, фактично портативна лабораторія. З його допомогою залишки бактерій, мікробів і грибків починають світитися. Люмінометр їх рахує і дає свій вердикт. Для кожної поверхні свої норми. Готова? Так. Я запускатиму таймер. 15 секунд. 152. Це у 15 разів більше, ніж має бути. Так що робити? Це що, треба кожну годину? Чи кожне миття посуду нову? Два. Це я буду тільки працювати одні концерти на ганчірки давати. Залишимо Солоку отямитись після таких викриттів. А тим часом треба розібратись, як часто треба змінювати дошку для нарізання. Кожне углублення в цій доски – це можливість накопитися там якомусь біоматеріалу і розмноження бактерій. Щоб уникнути тяжких інфекційних захворювань, нову дошку треба купувати кожні 12 місяців. Частіше можна, рідше – ні. До того ж, однієї дошки замало, кажуть фахівці. Якщо ви тільки що порізали на доски м'ясо, слегка її ополоснули, тут же режете зелень, бактеріальне отравлення обезпечено, а як максимум ще глисти з паразитами. Та повернемось до кухні Солохи. Дощечки вона змінює регулярно. Ці, наприклад, цього тиждень. Тож, що покаже люмінометр? Ого, тобто вона така брудна. 167. Виходить, час такої дошки добіг кінця. І їй вже місце не на кухні, а у смітнику. Тепер зазирніть у вашу духовку, чи де ви там тримаєте пательні. Якщо у вас там сковорідка з антипригарним покриттям, яку ви купили до 2009 року, негайно викидайте, бо це тефлон. Одного разу американська домогосподарка залишила таку пательню на вогні. Пішла дивитись магазин на дивані і забула. Коли вона повернулась на кухню, 4 її папуги загинули. Это исследование проведено не только на птицах, жалко птиц, безусловно. Перфторактанова кислота стала причиною такого згубного впливу. Вона має токсичні та канцерогенні властивості. У 2009 році рішенням судів, та от що негайно треба викинути у смітник, так це емальовані каструлі. Вони токсичні. Каструля неудачно упала, или еще что-то, как правило, кусочек емалі откалывается. Возле него начинают проступать коррозия и так далі. То есть это не благоприятно влияє на пищу. Солі важких металів, які використовують для виробництва посуду, починають потрапляти в наш обід чи вечерю. Ще більшу небезпеку чаїть у собі посуд з алюмінію.
бо цей елемент акумулюється в організмі та стає причиною низки тяжких захворювань. З кухні переходимо до ванної кімнати. Чітко варто змінювати кожних 2-3 місяці. Більше того, якщо ви хворіли, то цю щітку треба після хвороби теж замінити. Ось дві поради, які допоможуть нам вчасно замінити цей предмет. Деякі компанії мають спеціальні ворсинки, які показують, що її треба вже міняти. Ось сьогодні є мобільний додаток Dental Care App, в якому ви вводите дату, коли ви купили цю зубну щітку, і він через 3 місяці зробить вам бем, поміняй, друже, щітку. Якщо ви все ще кип'ятите, залишайте цю справу. Це не допоможе вдихнути друге життя у вашу щітку. Трирічна подушка – це як бомба уповільненої дії. І чим більше спати на такій, не змінюючи, тим швидше станеться вибух. А разом з ним у наше життя прийдуть алергії, хвороби очей чи навіть астма. Третину свого життя ми проводимо у ліжку, поклавши голову на подушку. Тільки варто пам'ятати, колонії пилових кліщів заводяться аж занадто швидко. Врятує лише чистка. З перинними подушками ситуація чуть складніше. І в домашніх умовах обробити практично невозможно, тому краще їх довірити настоящим спеціалістам. Увесь вміст подушки вивантажують у спеціальний апарат. Тут пір'я дезінфікують кварцуванням, а це спеціальні лабіринти для сміття. Чисте пір'я проходить, пил та відходи осідають. Це те, що було в одній подушці. Це не пух, це пиль, а то тверді ці всякі різні. Строк служби подушки приблизно 3 роки. І це, якщо її регулярно чистити. Частота чистки перинних подушок і синтетична – це приблизно раз в рік. Ну, звісно, в період пандемії ми рекомендуємо чистити їх хоча б один раз в 6 місяців. Брудніше, ніж обідок унітаза чи смітник. Багато хто взагалі жити без нього не може, а в середньому ми торкаємось його 11 разів на годину. Я, мабуть, навіть більше. Особисто я почав обробляти телефон антисептиком ще задовго до того, як це стало коронавірусним мейнстрімом. Тому я можу бути впевненим, що він у мене чистий. А що в кишенях у вас? Як взагалі часто обробляєте телефон? Буває, але не так часто. Все, що до 40 – це чисто. Від 40 до сотні – це сумнівний результат. Все, що вище сотні – це критично брудник 190. Це в 2 рази вище, ніж мінімальна позначка критичної норми. Як часто обробляєте телефон взагалі? Раз в 3 дні, мабуть. 43. Тобто ви справді обробляєте його? 329. Це що? Зашкалює. В 3 рази вище норми. Ніж ви сьогодні його вже обробляли? Ні. Тепер буду вже частіше обробляти. Вже налякали трошки. Ну і рекорд побила звичайна клавіатура. Ми за комп'ютером працюємо, їмо, відпочиваємо, навіть і гадки не маючи, що тут причаїлась небезпека. 661 в 15 разів брудніше, ніж чисте. Тож, якщо ви не хочете, аби бактерії потрапили до вашого організму, частіше чистіть клавіатуру вашого компу. Мій дім, моя фортеця більш не актуально, якщо ми самі не зробимо наше життя безпечнішим. Речі, які ми вважали помічниками, насправді стають ворогами нашого здоров'я. Тож саме час викинути їх у смітник. Негайно. Олексій Кобзар. Факти тижня. Дякую, Олексію. Бачили, як виглядає найдорожчий у світі затор? Зараз покажу. У Суецькому каналі цього тижня на мілину сів гігантський контейнеровоз Ever Given і наглухо заблокував рух однієї з головних водних артерій планети, яка з'єднує Середземне море з Індійським океаном, тобто Азію з Європою і Східним узбережжям Північної Америки. Судно довжиною 400 метрів, це більше, ніж Ейфелева вежа, чомусь відхилилося від курсу, зачепило носом берег, після чого його розвернуло на всю ширину каналу не обійти. Що стало причиною? На даний момент є 3 версії – сильний вітер, пилова буря і зникнення електрики на судні. Контейнеровоз вже кілька днів намагаються відтягнути одразу з десяток буксирів, але усі спроби наразі марні, судно вдалося трішки зрушити з місця. Біля носа корабля вже почали поглиблювати дно, щоб якось зрушити цю махіну, яка перевозить 20 тисяч контейнерів. Станом на сьогодні операція ще триває і за найгіршим сценарієм може затягнутися на тижні.
При тому, що кожен день затору б'є по світовій економіці, щодня через Суецький канал проходить товарів на понад 9 мільярдів доларів, зокрема нафта для Європи, ціни на яку вже поповзли догори, а отже наступний бензин. По обидва боки каналу уже утворився величезний затор, під 300 кораблів чекають на диво, бо альтернатива не надто райдужна. Іти в обхід навколо Африки. Це мінімум ще тиждень по часу, ну якщо порахувати витрати, просто невигідно багатьом судновласникам, дешевше стояти і чекати. Ось так, на рівному місці виникла проблема світового масштабу, але тут хоча б є світло в кінці тунелю, чи точніше каналу. На відміну від десятків тисяч українців, які стали жертвами будівельних афер, як шахраї продають одну квартиру одразу кільком власникам? Яка ситуація з ошуканими інвесторами банку Аркада? На що звертати увагу, щоб не стати власником повітря? Олександр Візгін розбирався з експертами, як не потрапити на гачок будівельних аферистів. Торговці повітрям. Ми купили товар, которого нету. Як забудовники продають квартири по кілька разів. 18 разів перепродавали одну і ту ж саму квартиру. Чому в Україні множиться армія ошуканих інвесторів? Приватний інвестор абсолютно не захищений. Та як убезпечити себе від будівельних афер? Зручний район, помірна ціна квадратного метру. Житловий комплекс «Караваєві дачі» у Києві здавався родині Шутікових ідеальним варіантом. Дві смарт-квартири подружжя придбало для своїх дітей ще на стадії будівництва за так званою перепоступкою майнових прав. Присутствував застройщик, звісно, зі своєю підписью, з печатью, інвестор, який переуступав права свої. Ми не хвилювалися, ми отримали ключі, ми робили тут ремонт, ми оплачували комунальні услуги. Ось-ось очікували оформлення права власності на свою нерухомість. Але дізналися, у квартиру вже були господарі. Одну із них зареєстрували на собственника первоначальних, з ким заключили договор, а вторую зареєстрували там на товариша, какого-то соседа, застройщика. Всі спроби з'ясувати ситуацію у забудовника закінчувалися відповіддю: «Я вам квартири не продавав». Ми ж для початку намагаємося отримати пояснення у відділі продажу. Не знімайте мене. А чого це? Отак руки заберіть, будь ласка, бо це не право. Ви не маєте права мене знімати, розказуйте. Їдемо далі до центрального офісу компанії. Але весь персонал виявляється на самоізоляції. Зрештою, нам вдається зв'язатися з власником будівельної фірми телефоном. Я не знаю, в кого вони купляли. Хай йдуть до тих і розбираються, в кого вони купляли. Вони компанії не купляли, у мене не купляли. Утім, фахівці з нерухомості кажуть, тут забудовник відверто лукавить. Всі переступки йдуть звідомо менеджерів забудовника. Історія родини Шутікових тільки одна з тисяч, коли інвестори житла в новобудовах потрапляють у ситуації, які нагадують радше афери. Подвійний і потрійний інколи, а інколи в нас є випадки, коли 18 разів перепродавали одну і ту ж саму квартиру. Експерти переконані, проблема в законодавчій неврегульованості. Держава реєструє тільки збудовану нерухомість. Облік же метрів, що тільки зводяться, ведуть самі компанії на свій розсуд і на власне сумління. Інформація, яка міститься в цьому реєстрі, який веде управитель фонду, може бути спотворена. Восьмий поверх стає дев'ятим, а дев'ятий ми ще нікому не продали. Тобто продаємо весь дев'ятий поверх. Відтак український будівельний ринок не оране поле для шахраїв. Під красивими заголовками і прекрасною кольоровою рекламою криється лише одне в них на меті – заволодіти коштами і зникнути. Парадокс, навіть нотаріально завірені угоди не дають жодних гарантій. По-перше, нотаріус може бути, як кажуть, у долі. По-друге, за законом, виявляється, він не несе ніякої відповідальності. Нотаріус не відповідає за ті, якщо вони були здійснені на підставі підроблених документів або нотаріуси ввели в оману. В парламенті наразі знаходиться законопроект, який унеможливить схему подвійного продажу. У ньому пропонується створити держреєстр житла, що тільки будує. Для того, щоб
забудовник зміг продати квартиру, він повинен її обов'язково, цю майбутню квартиру, зареєструвати в спеціальному реєстрі Міністерства юстиції. А зареєструвати він її зможе тільки тоді, коли є всі дозвільні документи. Але чи проголосують за цей проєкт? Велике питання, бо в Верховній Раді багато депутатів, які відверто лобіюють інтереси будівельних компаній. А наводити лад із дозвільними документами тим поки не вигідно. По Україні більше 200 тисяч людей, які вклали кошти для купівлі житла на первинному ринку нерухомості, але до цього часу так і не отримали своє житло. Найгучнішою аферою останнього часу став скандал із Аркадою. Майже три десятки будинків, які зводила компанія, залишаються пам'ятниками без господарності. Загалом 11 тисяч інвесторів, які купили 13 тисяч квартир. Тобто це, будемо говорити, 80 тисяч народу залишилося на сьогоднішній день без житла. Після кількох років агонії Аркада збанкрутувала. Її власник і керівник нині під слідством. Компанія вела будівництво за принципом фінансової піраміди. Понимая, что наших недостроенных домов они ничего не получат, поэтому они продавали с фундамента дома, которые вновь заложили, их не достроили тоже и прибыль украли. Але навіть якщо багатоповерхівку збудували, спокійного життя в ній може і не бути. Затримки із зведенням об'єктів в експлуатацію або здача будинків за хабарі в неналежному стані – це вже звична справа. Дом ведеться каким-то чорним серим способом, тобто без сертифіката відповідності. Либо не буде каких-то комунікацій, временної схеми. Все це відчули на собі мешканці цієї новобудови в столичному передмісті. В Ірпінському ЖК «Нью-Йорк» життя аж ніяк не схоже. Схоже на однойменний мегаполіс. Дві вже заселені багатоповерхівки тут досі не під'єднані до міської каналізації. Ці нечистоти стікають у вигрібну яму, а поруч свердловина, з якої мешканцям подають питну воду. Відкачувати і вивозити стоки доводиться тричі на тиждень. Електрику мешканці отримують по тимчасовій лінії за промисловим тарифом. І то не завжди. Жителі комплексу навіть перекривали дорогу через її чергове відключення. Протягом півтора року він людям розповідає, що я зроблю. За законом, після здачі будинку в експлуатацію, забудовник має 120 днів, аби владнати питання з комунікаціями. На практиці ж це інколи триває роками. Аби не втрапити в халепу, фахівці радять ретельно готуватися до купівлі житла. Звертати увагу не на планування квартири, не на кількість спалень і вид вікон, на яку сторону світу вони виходять, а все ж таки на документи. Слід перевірити призначення земельної ділянки, чи вона відведена під житло. Також наявність у забудовника повного пакету дозвільних документів, відсутність судових позовів чи кримінальних проваджень, а також репутацію компанії. Утім, фахівці попереджають, навіть найретельніша перевірка ще не гарантує успіху. Ризик буде завжди. Ви приведіть весь Мін'юст в голові з їх міністром, вони подивляться документи, все одно буде ризик. Все через те, що державний контроль в Україні неефективний. Вони дуже часто реагують уже на звернення, тобто постфактум. Тоді як насправді все має було би і має бути з початку. Хабарі роблять свою справу, і чиновники інколи просто закривають очі на те, що робиться просто у них під носом. Загалом Київ має 200 незаконних забудов різного ступеню безпреділу незаконності, але все це пов'язане з тим, що це слабка держава і будь-хто може робити будь-що. Ми вирішили провести експеримент і навідалися на будмайданчик зі списку ненадійних забудовників. Добрий день. Здати багатоповерхівку в експлуатацію мали ще 2015-го, але тут досі продають квартири, хоч і трохи дешевше від ринкових цін. Є неповна оплата, то в ефіці у нас 23 тисячі за метр. Еталоном же винахідливості забудовників можна вважати цей об'єкт на Київському Подолі. Це просто кричущий випадок безпреділу. В історичній частині міста, в історичній місцевості забудова, що значно перевищує будь-які уявні навіть реалізовані проекти. У народі цю багатоповерхівку називають будинком «Білозір». Будинок зводиться на приватній ділянці.
яку народний депутат Оксана Білозір отримала у 2004 році. Місто дозволило там будувати, відповідно до генерального плану, садибний будинок. Але будівельним фокусникам вдалося садибу перетворити на хмарочос. Якщо ви бачите тут 11 поверхів, не вірте очам своїм. За документами їх лише 4. Будинок уже здали в експлуатацію, саме як 4-поверхову приватну садибу. За даними журналістки Ірини Шарпінської, забудовник на цьому майданчику знехтував усіма можливими законами. Судді, представники компанії доводять, що там 4 поверхи, а всередині решта – це антресолі, підвали, мансарди, покрівля, які не вважаються поверхами. Будівництво кілька разів зупиняли, накладали арешт на майно, але роботи тут все одно не зупиняються. Для них закони написані. Для них немає ні карантину, нічого. Суд визнав забудову незаконною, але на знесення зайвих поверхів у міста немає грошей. І така безкарність тільки породжує нове будівельне свавілля по всій країні. Купівля житла на первинному ринку – справжня лотерея. Майже половина новобудов в Україні відверто проблемні. А тому варто діяти за правилом 7 разів в мір, 1 раз у тни. Олександр Візгін, «Факти тижня». Дивіться далі. Дачі особливого призначення, де любили відпочивати вожді світового пролетаріату – від Сталіна до Брежнєва і Горбачова. Грандіозні п'янки на сотні персонажів. Як Янукович перетворив резиденцію Межигір'я на справжню фортецю. Були встановлені зенітки. А також, чи існує прокляття Помпеїв, чому туристи повертають вкрадені артефакти. Про все це ми розкажемо далі. Ну а зараз про особливості роботи в Антарктиді. Коли за вікном офісу можна зустріти справжніх китів? Український полярник з дослідницької станції імені Вернадського Євген Прокопчук поділився у соцмережах кадрами гігантів. За його словами, дотепер побачити китів було великою удачею, але зараз вони ледве не за кожним рогом. Плавають чи мирно сплять на поверхні. Одну тварину наші полярники ненавмисно розбудили. Кит був не дуже задоволений. Ну а природа у Венеції настільки очистилася, що у знаменитих каналах міста з'явилися дельфіни. І це не фейк. Двох морських савців зафільмували цього тижня неподалік площі Сан-Марко. Дельфіни, очевидно, полювали на каракатиць, ну і заплили у місто на воді, у каналах якого через коронавірусні обмеження досі обмаль човнів. В українських водоймах можна зустріти і не таке. Курйозне відео зафільмували на Дніпропетровщині. Цей чоловік вирішив порибалити просто на трасі, бо почув про експеримент. Замість асфальту у ямах тепер розводитимуть рибу. Експеримент виявився вдалим. У цій ямі на гачок клюнула плотва. Чого лише не вигадують українці, щоб привернути увагу ремонтників до гігантських ям на трасах, бо з дорогами у нас після зими не дуже, зате от з гумором все гаразд. Ну і це не всі яскраві події тижня, про них далі розкаже Олексій Кобзар за 200 секунд. Раритетний кабріолет. Автомобіль ВАЗ без даху промчався з Вітерцем у Києві. Незвична модифікація радянської машини рухалася однією з центральних магістралей. Схоже, водій так пишався своєю автівкою, що навіть помахав на камеру. А ось цьому водієві було не переливки. За кілька тижнів в Києві це вже друга погоня поліцейських за кур'єром на мопеді. Цього разу він порушив правила дорожнього руху. Поїхав прямо по смузі, яка призначена для повороту ліворуч. Від копів порушник втікав тротуарами та стежками, зрештою кур'єра затримали. Небезпечний сюрприз від природи. У Китаї стався землетрус магнітудою понад 5 балів за шкалою Ріхтера. Підземні поштовхи забрали життя щонайменше 3 осіб. Туризм під час пандемії, коли кордони закриті, виручають технології. Влада Сингапуру розробила маршрути віртуальних подорожей. Обладнання для онлайн-трансляцій встановили просто в таксі. Водії показують туристам історичні пам'ятки та відповідають на запитання. Подорож повністю інтерактивна. Пасажири таксі самі можуть вибудовувати маршрут віртуальної поїздки. А у Катарі для туристів будують унікальний готель. В ньому з'являться панорамні вікна, види з яких безперервно змінюватимуться. Готель зведуть на плавучих платформах. Обертати його навколо своєї осі будуть десятки двигунів. Повний оберт триватиме добу. Механізований талант.
На аукціоні за майже 700 тисяч доларів продали автопортрет, який намалювала робот Софія, без втручання людини. Лот – це коротке відео, як Софія обробляє інформацію та малює. Покупець написав, що у нього мурашки від картини. На своєму аккаунті Софія відповіла, що в неї також. На аукціоні продали ще декілька її творів. Це портрети розробників робота. За один день Софія заробила понад мільйон доларів. Унікальна знахідка. У Китаї знайшли частину золотої маски, якій, ймовірно, більше 3000 років. На цій території було розташоване китайське королівство Шу. Маска, яку знайшли, може бути церемоніальним атрибутом. Вага знахідки – 280 грамів. Окрім маски, археологи відкопали вироби з бронзи та слонової кістки. Холод звіра до джакузі доведе. Саме це трапилось з ведмедем в американському штаті Теннесі. Він переліз через паркан та зайшов на територію приватного будинку. Потім тварина пішла прямісінько до джакузі. It is in the jacuzzi. Okay. Поніжившись 15 хвилин у теплій воді, клишоногий покинув обійстя. А от у російській Казані тварини виявилися менш доброзичливими. Там побилися слони. Вони не поділили манеж цирку. Глядачі встигли втекти. Залагоджувати тваринний конфлікт довелося дресирувальникам. Почесний випускник у 96. Американець Реймонд Шефер отримав атестат про закінчення школи із затримкою у 77 років. У 1940-му Реймонд вимушено залишив школу, пішов на фронт під час Другої світової. Після її закінчення працював на місцевому заводі. Отримати освіту часу не знаходилось. Тепер же рідні та друзі влаштували чоловікові сюрприз. Місцева школа подарувала йому мантію та вручила почесний атестат. Далі неймовірна історія порятунку, яка цього тижня облетіла усі світові ЗМІ від Європи та США до Китаю, головним героєм якої став наш земляк, ось цей киянин. Річард Горда вийшов цього тижня порибалити на річку Десенка, а тут, на шматочку криги, дрейфує дитина, там, де глибина аж до 15 метрів. Рішення чоловік прийняв блискавично. Він закинув спінінг так, щоб малий ухопив грузило і підтягнув 11-річного хлопчика до берега. Той був дуже переляканий, але живий. Народного героя Річарда Горду Київське управління ДСНС нагородило спеціальним нагрудним знаком за мужність та громадянську позицію. І те захоплення, про яке писали десятки тисяч людей в інтернеті, абсолютно справедливе. Сам чоловік героєм себе не вважає і тепер жартома пише у соцмережах: «Збираюся порибалити, будь ласка, тримайте дітей за руку, бо хотілося б відпочити без пригод». Ну, а це відпочинок, який влаштували собі західні науковці. Смажили сосиски просто на вулканічній лаві, яка ще не вистигла. Науковці були поміж тих, хто протягом останнього тижня спостерігав за унікальним виверженням вулкану в Ісландії. Вимовити його назву не так просто. Фаградальсфьядль – явище неймовірної краси і сталося тут вперше за останні 900 років. Передували виверженню понад 40 тисяч невеличких землетрусів, тобто вирувало всередині добряча, лава заповнила територію десь у 200 футбольних полів, і все це за 30 кілометрів від Рейк'явіка. Утім, місцева влада каже, нічого страшного, бачили і не таке, загрози населенню немає. Все-таки це не Везувій, який колись знищив усе давньоримське місто Помпеї разом з 2000 жителів, які не встигли утекти. Під шаром лави і попелу життя застигло так, як його заскочила стихія. Учені десятиліттями розкопують клаптик за клаптиком і ніби на машині часу переносять нас на 2000 років назад. Нещодавно, наприклад, відновили вуличний фастфуд часів Римської імперії. Утім, за цими знахідками чимало загадок. Чому туристи масово повертають сувеніри та навіть камінці, підібрані на вулканічних руїнах? Та чи існує прокляття Помпеїв? Ексклюзивні італійські свідчення має Катерина Павловська. Останній день Помпеї. Усі таємниці наймістичнішої археологічної пам'ятки. В містики тайни загадок Помпеї огромне количество. Місто, що загинуло у попелі вулкану. Це неожиданно, і це дуже багато болі. І лише зараз відкриває свої секрети. Представте, 10 тисяч або 100 тисяч перепугались. І чому сьогодні туристи повертають назад вкрадені з розкопок артефакти?
величні руїни прадавнього міста. Та вулкан, що здалеку оманливо здається невеликим пагорбом. Колись на цих вулицях вирувало бурхливе життя. Зараз же через пандемію немає навіть туристів. Своєобразна зона, територія з такою, знаєте, аурою. Неоднозначне впечатлення залишається. Вона знімає ці кадри ексклюзивно для «Фактів тижня». Світлана Мірошнікова зазвичай водить сюди екскурсії і бачить, які дивні враження лишають у людей руїни міста. Як восторга, увиденного багатства прошлого. Ці вулиці, де проходили піршества патрицієв. До вот такої, знаєте, меланхолії, печалі. Бо весь цей мальовничий краєвид приховує драматичні події, що сталися тут 2000 років тому. І народили нову легенду про можливе містичне прокляття. Помпеї – це замечательний римський город, який погиб при зверженні Везувія. Причому повністю погиб. Про те, що коїлося під час цієї катастрофи, детально відомо з листів свідків, що проїжджали поруч. Об этом рассказывает Плиниус молодой. Несколько дней уже до трагедии были сильные землетрясения на всю регион, даже до Неаполя и дальше не. Поэтому люди сильно переживали. О півдні вулкан прокинувся після тривалого мовчання. Викинув у повітря стовп попелу, що згодом дістанеться навіть до Сирії та Єгипту. Послідли люди частично. І було ли у них время? Було. Время спастись було. До другого зверження, яке пройде ночью, в результаті якого і погибає город Помпей, тобто ми вважаємо, вже у них десь порядком 12 часов було. Цілий день над містом стоятиме попіл, схожий на гриб від ядерного вибуху. Вночі ж він впаде, накривши жителів, що лишилися. За розрахунками вчених, у них був шанс тільки на один подих. Город Помпей буде накрит пильним газовим розкаленним облаком. Перший вдох – це пиль. Попытка второго вдоха, попытка, и это газ раскаленный. Жители города Помпей погибают ночью от удушья. Місто буде стертим з лиця землі. У це важко повірити, та на 2000 років про нього просто забудуть навіть місцеві. В 16 веке люди поняли, що там щось було. Ну, це починало серйозне дослідження. 1748 году, конечно, люди нашли все, что было. А саме дивні гіпсові монументи, які нагадують людей. Та навіть тварин у неприродних позах. Жахливі знахідки археологи зроблять, заливши гіпсом пустоти у землі. Та назвуть їх зліпки жертв трагедії. Розкапували людей, которые, ну, в позе бегущих, в позе там защищающих. То есть это все неожиданно, и это очень много боли. Так відкриються незручні таємниці міста. Багатьох жителів погубила жадібність, бо намагаючись бігти, вони намагалися прихопити більше цінних речей і втрачали час. Так загинули жриці храму Есіди, що вантажили предмети із золота. Виглядит как город почти живой, потому что крыши упали, ну, стены стоят, и все есть. Даже недавно нашли фастфуд, где люди могли бы купить стритфуд на улице. Прилавок з отворами для посуду, в якому зберігалася гаряча їжа та фрески, що натякають на її зміст. Так вчені дізнаються, давні римляни не були проти перехопити щось похибцем. Це екстраординарна знахідка. Вперше ми розкопуємо цілий термополій. І тепер знаємо, що помпеани полюбляли яловичину, свинину, рибу і равликів. Історики вважають, що в місті було 150 таких термополій. Своєрідні нинішні фастфуди. Патриції, зрозуміло, до них не ходили. Та про життя багатіїв теж залишилися свідчення. Найновіше відкриття вчених – ось ця прадавня колісниця. Лімузин тих часів. Візок з чотирма колесами, а також залізними, бронзовими і олов'яними деталями і прикрасами призначався для свят і парадів. Його виявили біля стаєнь багатої вілли. Ця колесниця, ймовірно, призначалася для парадів, свят і процесій, а не для щоденного використання. Можливо, в ній везли наречену на вінчання. На
користь цієї версії говорить і еротична фреска на боці візка. Еротика була тут частиною життя. Зберігся і так званий помпейський лупанарій, тобто будинок терпимості. На його стінах досі фрески недвозначного змісту. Чи не через це загинуло місто? На підтвердження цієї версії конспірологи часто згадують біблейські Содом і Гомору. Останні десятиліття в Помпеях почався дивний бум. Люди приїжджають туди, туристи з усього світу, ну і намагаються з собою взяти якийсь артефакт. Дехто знаходить там те, що не знайшли археологи, залишки якихось черепків, якихось у вас, мозаїки, ну і в кишеню, і додому. Але такі сувеніри начебто не приносять щастя своїм господарям. Ті люди, які вивезли ці всі артефакти в інший кінець світу, з Канади, Сполучених Штатів Америки, з Бразилії, з Німеччини, з Франції і з інших країн, це все присилають назад. Першу посилку представники музею міста Помпеї отримали у 2005-му. Туристка з Канади відправила декілька маленьких камінців. Разом з ними була й записка, в якій вона стверджувала, начебто вони принесли їй нещастя в житті. Вернулась в Канаду і почались у неї біди і неприятності. Она заболела, у нее начались проблемы в семье, проблемы, значит, со здоровьем. Историю с поверненням артефактов администрация музея вирішила оприлюднити нещодавно. Виявляється, листи та пакунки їм приходять майже щотижня. Частинки історії також передають прикордонники, карабінери та представники туристичної галузі. Предмети повертаються рікою, текуть рікою обратно. Вернувся фрагмент декоративний в формі жінського лиця. Обладатель в сопроводительному письмі указав, що йому жаль. Ось цей артефакт. Його нещодавно на сторінці музею в соцмережах розмістив хранитель і директор Масімо Осана. Смотритель вот этого музея, этого парка, музея, он даже в своем интервью сказал, я вообще задумываюсь, как сделать еще одну выставку тех артефактов, которые вернули люди. Подібний випадок трапився й у практиці гіда Світлани. Чоловік зателефонував, благаючи повернути попіл, який чомусь вкрав у Помпеях. Готовий був переслати його поштою, тільки б швидше. У 2017 році поступило сообщение от мужчины, просьба вернуть не камень, а пепел, необычная просьба в обмен за вознаграждение. Он умолял вернуть этот пепел в Помпеї. Світлана у прокляття не вірить, але крім містичних теорій, є спроби пояснити це з наукової точки зору. Там жило несколько десятков, может быть, сотен тысяч человек. И когда было извержение вулкана, они, представьте, 10 тысяч или 100 тысяч перепугались и просто были в ужасе. Это такие вещи энергетические, которые на года, на тысячелетия остаются. Але крадіїв поки не зупиняє ані це, ані патрулювання місцевої поліції. Ну а зловмисники-професіонали навіть копають тунелі, аби дістатися до цінних артефактів. Були великі страхи і були навіть якийсь суд для людей, які теж, наприклад, писали надписи на ці руїни. Звісно, це було серйозно. То чи існує прокляття Помпеї? Навіть перевірити це обійдеться недешево. Штраф за викрадення артефактів і вивезення їх з країни – 1500 євро. І якщо навіть пощастить і не спіймають, є ризик отримати значно більші неприємності. Катерина Павловська, «Факти тижня». Нові X-файли про НЛО. Сполучені Штати незабаром розсекретять нові дані про контакти з невпізнаними літаючими об'єктами. Сенсаційну заяву цього тижня зробив не якийсь уфолог, а на хвилиночку колишній директор національної розвідки США Джон Редкліф в ефірі телеканалу Fox News. За його словами, у розвідки є значно більше матеріалів, ніж було оприлюднено дотепер. Невідомі об'єкти американці фіксували по всьому світу, як наживо з кабіни пілотів, так і за допомогою супутників. Аналітики намагалися знайти логічне пояснення кожному випадку, утім, каже колишній директор розвідки, не завжди могли це зробити. Об'єкти розганялися до надзвукової швидкості практично безшумно та робили маневри, на які поки не здатні усі відомі літальні апарати.
Розсекретити інформацію протягом 180 днів зобов'язав ще попередній президент США у грудні минулого року. Цей термін спливає у червні. Ну а тим часом сам Дональд Трамп насолоджується життям на пенсії. Чи робить вигляд? Цього тижня 45-й президент США влаштував грандіозну вечірку на території власного маєтку у Флориді. Фото опублікувало видання Daily Mail. Гості могли подивитися на виставку розкішних автомобілів, сфотографуватися з господарем, який чомусь вдягнув передвиборчу кепку, ну, очевидно, що не відійшов від поразки. Цікаво, що цей маєток Трампа колись проєктувався як зимова резиденція для американських президентів, але від ідеї врешті відмовилися. Занадто дороге виходило задоволення. Ну і у 85-му бізнесмен Трамп викупив її для себе. Коли мова йшла про комфорт вождя, ніхто у СРСР грошей не рахував. Так з'являлися численні резиденції, чи точніше державні дачі. Про найбільш відомі зараз розкаже Олександр Мельников. Таємниці кримської дачі Брежнєва. Та помста Путіна за відмову її отримати. Для Путіна задача номер один. Сочинська дача Януковича і підмосковна Лукашенка. Получив госдачу, значить ти крутой чоловік, значить ти добився. Царське полювання сильним світу цього. Королю охоти. Де та в кого стріляють лідери держав. Мальовниче узбережжя оточене горами. І все це поряд із Ялтою. Одне з найрозкішніших місць у Криму. Вигляд просто на мільярд. Мільярд рублів. Саме за стільки нещодавно була куплена улюблена держдача Брежнєва. Гроші за палац генсека сплатив головний акціонер Банку Росія Юрій Ковальчук. Та куди важливіший його інший статус. Ковальчук – близький друг Путіна. Знаменита кримська дача Брежнєва начебто приглянулася Путіну ще з перших візитів у якості російського президента на півострів. Ті, значить, откати, які йдуть від діяльності крупніших російських корпорацій, а дуже багато вот в такий вот общак путінський скидуються. І якраз ці гроші можуть вкладатися в недвіжимість і так далі. У 2005-му російський ВТБ-банк хотів придбати цю резиденцію у Криму за 15 мільйонів доларів. Та насправді купівлю дачі Брежнєва Гліцинія оформляло Держуправління справами президента Росії, каже Геннадій Москаль. Більше того, він був учасником переговорів по об'єкту із російською стороною. На мене вийшло генеральне консульство Російської Федерації. Мова йшла про санаторій Гліцинія для відпочинку президента Російської Федерації. Та відмова Ющенка продавати дачу Путіну стала начебто однією з причин газової війни між Москвою та Києвом. Та навіть більше. Саме в той час у Кремлі заговорили і про куди більш далекоглядні плани. Не хочете віддавати дачу, заберу весь півострів. Возврат Криму готували зарані. І навіть медалі випущені були до того, як туди вийшли ці так називаємо зелені чоловічки. Державні дачі давно стали символом влади та положення в суспільстві. Там навіть справи державні вирішуються. Та особливо статусно мати свої мисливські угіддя. І найрозкішніші з них були у Януковича. Унікальні заповідні землі, закритий світ для обраних. Полював президент-втікач лише на рідкісну дичину. Олені, кабани і навіть рідкісний вид муфлонів. Усю цю живність можна було вполювати на території Сухолуччя. Та головне відбувалося ось за цими стінами. Державні посади та навіть міжнародні домовленості часто погоджувалися саме в мисливському будинку. І все це за державний кошт. Навіть трофеї тут були відповідні. Під час чергового полювання Віктор Федорович отримав, був найкращим мисливцем і отримав таку статуетку – королю охоти. Король охоти – це Янукович? Мабуть, так. Кого вполював під Києвом Фідель Кастро? Скільки слонів було в особистому парку розваг лідера Югославії Тіто? І що приховують резиденції Путіна та Лукашенка? Ми отримали унікальну інформацію від свідків та учасників подій. Четверта спроба для Ілона Маска. Цього тижня компанія американського мільярдера SpaceX націлилася випробувати марсіанську ракету-корабель Starship. Попередні три запуски завершилися грандіозним феєрверком. Усі ракети вибухнули під час посадки. Цього разу теж не минулося без пригод. Спочатку, під час вогневих випробувань, забарахлив один із двигунів, його замінили, повторно продули механізми, але запуск в останній момент скасували, начебто через погані погодні умови. Політ має відбутися наступного тижня.
Не дивлячись на труднощі, Ілон Маск цього тижня пообіцяв посадити свої ракети на Марсі задовго до 2030 року. За його словами, це не проблема. Проблема – побудувати там базу. Ну, одна вже є. Навіть не база, ціле місто. Правда, поки на картинці. Цього тижня відома архітектурна компанія презентувала відеомакет першого марсіанського мегаполіса на 250 тисяч людей. Значна частина міста розташується у скелі гори, щоб захистити поселенців від сонця та радіації. Пересуватимуться вони між будівлями на ліфтах, потягах та автобусах. Ну і раз на 26 місяців можна буде зганяти на землю за якихось 300 тисяч доларів. І що, у цьому місці не буде жодного пам'ятника? Мені здається, я чую обурення від президента Туркменістану, який вже набив руку на їхньому проєктуванні. Це одне з останніх творінь Гурбангули Бердімухамедова – здоровенний пам'ятник Алабаю. Але він просто тьмяніє на тлі іншого президентського проєкту. 60-метрового пам'ятника туркменському поету, що має з'явитися до літа. Бердімухамедов цього тижня особисто затвердив дизайн цієї споруди. Ну і щоб двічі не вставати, усіх ліхтарів, лавок, смітників і навіть перил, які розмістять на території комплексу. Диктаторам подобається жити з розмахом. Ця звичка була притаманна і партійній номенклатурі УСРСР. До коштом держави для вождів будували навіть дачі. І це вам не якісь 6 соток з контейнером і дерев'яним туалетом. Які таємниці зберігають знамениті резиденції і хто там нині господарює, розкаже Олександр Мельников. Дачі державного значення. Це дійсно дворець. Що приховують секретні резиденції Сталіна? Неймовірна правда від шеф-кухаря Кремля. Він сказав, бери сім'ю і уїжджай. Таємниця кримської дачі Брежнєва. І як вона пов'язана із окупацією півострова Росією? Криму, можливо, все. Полювання для обраних. Як на дачі в Януковича високі посади отримували? Олені кабани і навіть рідкісний вид муфлонів. Золоті йоршики, винні погриби та кімнати для стрип. Тизу. Що спільного у розкішних палацах Лукашенка та Путіна? Це твоя резиденція, не моя. Ексклюзивні свідчення експівробітника ФСБ. Ну я ж у Путіна не чай приїжджав пити. Та в яких резиденціях живуть західні лідери? Мальовниче узбережжя оточене горами. І все це поряд із Ялтою. Одне з найрозкішніших місць у Криму. Вигляд просто на мільярд. Мільярд рублів. Саме за стільки нещодавно була куплена улюблена держдача Брежнєва. Гроші за палац генсека сплатив головний акціонер Банку Росія Юрій Ковальчук. Та куди важливіший його інший статус. Ковальчук – близький друг Путіна. Вони познайомилися ще за часів роботи Путіна в команді мера Санкт-Петербурга Собчака. Разом створювали сумнозвісний дачний кооператив «Озеро». Ще Ковальчука називають особистим касиром ВВП. Прежде всього, це одна із найближчих к Путину групп людей, его, так скажем, и друзья, его кошельки. Знаменита кримська дача Брежнєва начебто приглянулася Путіну ще з перших візитів у якості російського президента на півострів. Ті, значить, откати, які йдуть від діяльності крупніших російських корпорацій, дуже багато їх от в такий от общак путінський, скидываются, и как раз эти деньги могут вкладываться в недвижимость и так далее. У 2005-му російський ВТБ-банк хотів придбати цю резиденцію у Криму за 15 мільйонів доларів. Та насправді купівлю дачі Брежнєва «Гліцинія» оформляло Держуправління справами президента Росії, каже Геннадій Москаль. Більше того, він був учасником переговорів по об'єкту із російською стороною. На мене вийшло Генеральне консульство Російської Федерації. Мова йшла про санаторій «Гліцинія» для відпочинку президента Російської Федерації. Та відмова Ющенка продавати дачу Путіну стала начебто однією з причин газової війни між Москвою та Києвом. Ваш президент Віктор Ющенко відмовив Володимиру Володимировичу. Явно це було неприємно. Та навіть більше. Саме в той час у Кремлі заговорили і про куди більш далекоглядні плани. Не хочете віддавати дачу – заберу весь півострів. Возврат Криму готували зарані. І навіть медалі випущені були
до того, как туда вошли эти так называемые зеленые человечки. Вот, поэтому я так думаю, что предполагали, что Крым отойдет к России каким-то образом. У порівнянні з нинішніми резиденціями керівників багатьох екс-радянських республік, дача Гліциня, що на околиці знаменитого Лівадійського парку, досить скромна. 14 кімнат, банкетна зала, 4 басейни, клімат-павільйон. Утім, державні дачі задовго до дорогого Леоніда Ілліча стали символом влади та положення в суспільстві. Саме там вирішували долю цілих країн та навіть вчинялися державні перевороти. Вони мене від зв'язку відключили, мерзавці. Поняття «дача» з'явилося ще в царській Росії. Це був заміський будинок для неформальних зустрічей та відпочинку. З приходом більшовиків цю традицію забули, аж поки не захворів Ленін у 20-х роках. Щоб ізолювати та лікувати його, його відправляють на віддалену дачу – гірки. Тепер це ленінські гірки. Дачі найбільш помпезні, найбільш грандіозні – це було, безумовно, у Троцького і у Леніна. Охорона була в них специфічна, до речі, їх охороняли винятково іноземці. Це були найманці китайці і латвійські стрілки. Чим вищий статус ти мав по партійній лінії, тим кращу дачу отримував. Та справжню моду на державні дачі запроваджує Йосип Сталін. Вони у нього, на відміну від наркомів, були розкішні. Оздоблення з рідкісних порід дерева, венеційське скло та німецькі меблі. Загалом у Сталіна було понад 20 резиденцій. Дачі для Сталіна будували ще як неприступні фортеці. Усе через маніакальний страх Сталіна бути вбитим. Місця для них обирали відповідні. Оточені гір, лісів та великої води. Архітектура теж відповідна з секретами. У цих сталінських дачах дуже прикольна така система міжстінних проходів. Двері і книжкові шафи. Так от завжди. Одна із секцій – це були дійсно двері в стіну. Працювати на дачі у самого вождя вважалося великим привілеєм. От тільки не всі, хто потрапляв туди на службу, поверталися звідти. Про особливості роботи на держдачі вождя він добре знає. Віктор Беляєв свого часу був на особливому рахунку в Кремлі. Багато років працював шеф-кухарем на головній кухні країни. А навчала його людина, яка особисто готувала Сталіну. Поздоровався Віталій, я говорю, Віктор. Оказывается, Виталий Алексеевич – это личный повар был Сталина. И сохранился он чудом. Я даже фамилии его не знал. Я знаю его как Виталий Алексеевич. За іронією долі, помер Сталін теж на дачі, так званий ближній. За однією з версій, йому допомогли піти з життя. Тому після смерті вождя Берія почав операцію із зачистки носіїв таємної інформації. Персонал, який обслуговував особисто Сталіна, був також у розстрільному списку. Вони, звісно, чого-то знали, то, чого, може бути, не хотіли. Щоб це всплило. Після смерті Сталіна самі перші дні кого-то там ліквідували. Серед претендентів на ліквідацію був і вчитель Віктора Беляєва. Але йому дивом вдається вціліти. 53-го року, коли почив Сталін, вечором була його зміна. Він приїхав на роботу, а там Ісаєва, страхозяйка, який благоговел Сталіну. І вона дуже хорошо відносилась к Віталію. Вона сказала, говорит, Віталій, бери сім'ю і уїжджай. Бері почала розстрілювати. Тим самим вона його спасла. Після смерті Сталіна традицію тримати розкішні дачі переймає Микита Хрущов і запроваджує нову моду. Створює по всьому Союзу резиденції для його улюбленої розваги – полювання. Перегнати всіх попередніх вождів помпезності і кількості державних резиденцій, оце він зміг досягти. Колекційна зброя, грандіозні п'янки на сотні персонажів, багатоденні полювання. Колись привілей королів, тепер серед улюблених звичаїв генсеків. У мисливському будинку можна і відпочити, і навіть державні відносини налагодити. Саме так Хрущов зробив, коли потрібно було домовитись із Кубою про розміщення там ядерних ракет, які б могли вражати цілі в США. Для цього на дачу до радянського генсека запросили одного з кубинських лідерів – Че Гевару. Для Хрущова от ці охотничі домики – можливість как бы погулять по природе с ружьишком, точно зная, что тот, кого ты принимаешь, будь то Че Гевара или Мао Цзэдун, он отрезан от своих.
І цей розговор ніхто не слухає. Хрущов часто відвідував і мисливське господарство Залісся, що неподалік Києва. Ось Микита Сергійович полює разом з Фіделем Кастро. За свідченнями очевидців, кубинський лідер тоді підстрелив оленя, двох козлів та дикого кабана. Прикладом СРСР надихалися також інші лідери соцтабору. Один з найдорожчих та розкішних палаців створює собі румунський диктатор Чаушеску. У Чаушеску було безліч палаців. І отакий гігантизм переслідував цього румунського диктатора. Чутки про шалену розкіш у родини Чаушеску ходили в Румунії вже тоді. Прославився любов'ю до розкоші і лідер соціалістичної Югославії маршал Тіто. Під свою резиденцію він відвів цілий архіпелаг островів в Адріатичному морі, де зупинялися друзі маршала Софі Лорен та Елізабет Тейлор. А вражати гостей скандальному диктатору було чим. Він обладнав справжній сафарі-парк. Улюбленцями Тіто були його власні два слони. Здравствуйте, дорогі юні друзі. Він прославився своїми крилатими висловами, розкішними автомобілями та поцілунками. А ще Леонід Ілліч просто не уявляв свого життя без дачі. Мати дачу на удачу, як тоді говорили, це стає престижним. Розмір заміського будинку залежить від гаманця. Ти мені скажи, на які заробітки заместитель директора трикотажной фабрики отгрохал себе двухэтажный особняк. Семен Васильевич, это его дело. Нет, наше. Поступово культура дачного життя йде в широкі маси. Та на відміну від генсеків, заміський побут звичайних громадян був куди скромніший. Хатинка на кілька соток під город. Традиційна картина того часу. 1988 рік. Увесь Радянський Союз припав до екранів телевізорів. Там показують першу в СРСР мильну оперу. Рабиня Ізаура. Бразильське мило стає культовим для тієї епохи. Серіал швидко розходиться на цитати. Копати землю, як раб на фазенді. Саме так жартівливо в ті часи починають називати дачі. Навіть коли ти просто произносиш «я поїхав на фазенду», всім зрозуміло, що ти їдеш не играть в бадминтон, а что ты едешь стоять раком и выпалывать сорняки из этой картошки, которая будь она неладна. На початку 90-х радянські люди дізнаються, що розкішна державна резиденція могла легко перетворитися на в'язницю. Навіть для першої людини в СРСР. Саме так під час серпневого путчу на дачі у Кримському Поросі закривають Горбачова. Тримати там генсека виявляється навіть надійніше, ніж у в'язниці. Звичайно, перетворити її на тюрму було дуже легко. Вона завжди була розташована ізольовано. В результаті цього всього було достатньо легко утримувати Горбачова. Державний переворот тоді провалився, а держдача Горбачова з тих пір зажила дурної слави. Желаю всім вам самого доброго. Після розпаду СРСР традиція тримати для себе державну дачу нікуди не зникає. Щоправда, тепер її називають резиденцією, а гостюють там не генсеки, а президенти. Найвідоміша з них – резиденція Януковича в Межигір'ї. Тут і оздоровчий комплекс, і розкішний палац, і трохи більше. Та мало хто знає, головна таємниця Межигір'я зовсім не у золотому батоні чи розкішному оздобленні. Вона створювалась як неприступна фортеця. Система захисту тут не гірша, ніж у американського сховища золота Форт Нокс. Янукович панічно боявся замаху на своє життя. Тому і створив собі справжній ізольований бункер. Геодатчики по всій периметру Межигір'я, по всьому периметру. І вона показувала наближення будь-чого. Чи то людини, чи то зайця, були встановлені зенітки, які забезпечували прикриття з воздуху. І це не все. Кілька захисних зон, огороджених парканом, кожен сантиметр простежується камерами. Тут своя ферма та лабораторія. Такий комплекс може лишатися повністю автономним, навіть на випадок апокаліпсису. У радіусі кількох кілометрів довкола резиденції Януковича була так звана «мертва зона». Це означає, що жодна жива душа тут не лишалась непоміченою ні на землі, ні в небі. Навіть справи державні Янукович вирішував не у владних кабінетах. Для цього у нього було своє мисливське угіддя.
Унікальні заповідні землі можуть дозволити собі лише одиниці. Це закритий світ для обраних. Полювали тут лише на рідкісну дичину. Олені, кабани і навіть рідкісний вид муфлонів. Усю цю живність можна було вполювати на території Сухолуччя. Підстрелення трофеї готували прямо тут, після того, як м'ясо проходило хімічну експертизу та перевірку на радіацію у спеціальній лабораторії. Та головне відбувалося ось за цими стінами. Отримати запрошення на полювання до Януковича вважали за удачу високопосадовці того часу. З'їздив на дачу до баті, очікує на підвищення. Державні посади та навіть міжнародні домовленості часто погоджувалися саме в мисливському будинку. І все це за державний кошт. Дачі в тому віді, в якому вони є, як була дача Януковича, дача у Путіна і дача у Лукашенка, це таке проросток сталінізму в настоящее время, коли ти приватизуєш власть. Навіть трофеї тут були відповідні. Під час чергового полювання Віктор Федорович отримав, був найкращим мисливцем і отримав таку статуетку королю охоти. Король охоти – це Янукович? Мабуть, так. Втім, тривало усе це недовго. Ці кадри 2014-го запам'яталися всім. Картини, скульптури та меблі – все те, що нажите непосильною працею в авральному режимі виносять з Межугір'я. Мене кинули, як лоха. А це російське Сочі. Земля із мальовничими краєвидами ледь не на вагу золота. Саме тут звів нову заміську дачу Янукович після втечі з України. Вона майже копія Хонки з Межигір'я. Стоїть в елітному районі, який називається Благодать. До інтернету потрапили кадри, як виглядає та сама Благодать Януковича. Усюди коштовне дерево, на підлозі рідкісний мармур. Я це любив і люблю. Та найцінніше зовсім не те, що всередині будинку, а земля біля нього. Через неї Янукович потрапив у скандал. Російські ЗМІ написали, його родина через суд забирає у місцевих мешканців гектари. І навіть приватизує заповідні території. До пана Януковича є вказівка не чіпати. Вона згори, вона з найвищих кремлівських башен, як то кажуть. Тому вони користуються цією ситуацією і перебувають під певним захистом. За інформацією журналістів, у втікача ще дві дачі у Підмосков'ї. В елітній Рубльовці він начебто придбав маєток за 53 мільйони доларів. Є неподалік резиденція і Олександра Лукашенка. На випадок, якщо йому теж доведеться тікати з Білорусі. Все це, з моєї точки зору, приводить до того, що до кінця року він може не усіти. Запасним аеродромом може стати розкішна дача у підмосковній Балашихі. Формально резиденція на балансі білоруської державної компанії «Нафтан». Втім, за даними ЗМІ, будинок насправді є пансіонатом, який здається в оренду вищому керівництву Білорусі. Його планували продати, але з торгів зняли. Нібито через наміри батьки приїхати сюди, якщо крісло під ним все ж захитається остаточно. Росії прямий інтерес давати подобне убежище, тому що это же прив'язує чоловіка, ти становишся в некотором смислі заложником. Нещодавно опозиційний до батьки ресурс «Нехта» оприлюднив фільм, в якому показав розкішні резиденції Лукашенко. Загалом їх начебто 18. Ніхто нічого нігде не знайшов. Чого варти лише Палац Незалежності у центрі Мінська, на який було витрачено 250 мільйонів доларів. Саме на його дах під час активних протестів сідав гелікоптер з озброєним батькою та його сином Колею. Ви красавці! Сам батько заявляє, що єдина його білоруська власність – це хатинка матері. Але народ, схоже, іншої думки. Цього тижня Лукашенку подарували величезну карту Білорусі з натуральної шкіри. І згадали про резиденції. Це ж твоя резиденція, не моя. Надихнув батько на будівництво маєтку в центрі Мінська – розкішний палац Огурсхан туркменського лідера Берди Мухамедова. Білоруських розслідувачів, схоже, надихнув фільм фонду Навального про палац Путіна під Геленджиком з кальянною, шестом для стриптизу та аквадискотекою. І вишенка на торті – підземний льодовий палац для гри, улюблений російським президентом хокей.
Чорноморський палац на 17 тисяч квадратних метрів начебто побудували для Путіна його найближчі друзі-бізнесмени. Символом такого марнотратства став золотий йоршик з палацу за 700 євро. В одній з резиденцій Путіна свого часу побував і колишній депутат та експівробітник ФСБ Геннадій Гудков. Про закриту дачу президента Росії він розповідає вперше. От я був, наприклад, у Путіна на Горки 10, там помещение, вместо Кремля. То есть, чтобы ему не ездить в Кремль, а можно было проводить сегодня, не отходя, так сказать, от спальни далеко. Есть вертолетная площадка, он со своей дачи вышел, там в бассейне искупался, привел себя в порядок. Сел в вертольот и полетел. Із неймовірною системою безпеки. У Путіна, як і у Сталіна, теж фобія замаху. Звісно, ці всі дачі оборудовані всіми сучасними засобами зв'язку, криптографії, вплоть там до ПВО. Непримітний будинок у центрі Берліна схожий на усі інші. Він має лише одну відмінність. На четвертому поверсі живе канцлер Німеччини Ангела Меркель. Скромні апартаменти належать самій фрау Меркель. З бюджету на її проживання гроші не йдуть. Німецька раціональність у дії. В лице госпожи фрау Меркель ми бачимо вот такой вот демонстративний отказ пользоваться офіційною резиденцією, несмотря на те, що там є всі удобства, несмотря на те, що це найбільша, наверное, розкошна такого роду резиденція в світі. Резиденція прем'єр-міністра Великобританії також знаходиться в звичайному лондонському будинку на легендарній Даунінг-стріт 10. Вона на державному утриманні. Будинок складається з трьох будівель. Маєток, котедж та таунхаус – три в одному. У ньому близько 100 кімнат, кабінети, банкетні зали та кухня. Є також внутрішній двір і тераса. А це вже найвпізнаваніша державна резиденція у світі – Білий дім у США. Його площа 5 тисяч квадратних метрів, де розміщені 132 кімнати, тенісний корт, боулінг, кінотеатр та басейн. Тут живе та веде державні справи наймогутніша людина у світі – президент США. Є в американського лідера і заміський будинок Кемп Девід в 100 кілометрах від Вашингтона. Бо американський стриманий маєток мало чим нагадує елітну резиденцію. Як і Білий дім, він на державному утриманні. Этот Кемп Девід пресловутий, це насправді дуже скромний такий вот домик, на який вот посмотрят, фиркнуть і дважды не оглянуться резиденти Кончі-Заспи за Києвом. Попри свій статус, найвпливовіші західні лідери не дозволяють собі розкішні вілли та палаци. Витративши зайву державну копійчину, легко можеш втратити посаду, на відміну від колишніх радянських республік. Схоже, життя на широку ногу тут вкорінилося ще з часів СРСР. Закритий світ для обраних за гроші звичайних людей. Олександр Мельников, «Факти тижня». Ну, як завжди, покажемо вам курйозне відео тижня. Що буває, коли руки ростуть не з того місця? Дивіться, а ми прощаємося з вами до наступної неділі. Будьте здорові!